Вже розпочинаємо презентацію результатів досліджень щодо поточних викликів і потреб ЦНАП у методичній, консультаційній та тренінговій підтримці. Захід організований програмою, шведсько-українською програмою «Polaris – підтримка багаторівневого врядування в Україні». Наша програма фінансується урядом Швеції через Шведське агентство з питань міжнародної співпраці та розвитку СІДА, і реалізується Solar International, організація, яка представляє інтереси Шведської асоціації місцевих і регіональних влад Solar у міжнародній діяльності. Отже, як ви всі знаєте, програма Polaris, а може хто не знає, то ми кажемо, програма Polaris у вересні цього року провела опитування ЦНАП України. Одне з них у партнерстві з Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад і ЦНАП міста Києва щодо викликів та потреб, а також фокус-групу з керівниками ЦНАП щодо навчання персоналу ЦНАП. І, власне, в цих заходах взяли участь понад 400 керівників та працівників ЦНАП органів місцевого самоврядування. Отже, наша мета сьогодні – представити ці результати та пропозиції, обговорити їх, почути ваші, шановні колеги, і в офлайн, і в онлайн, коментарі, пропозиції, і, можливо, за наявності будуть якісь ще і новини, свіжі меседжі, хтось захоче поділитися для нашої аудиторії. І, власне, ми тут зібралися не для того, щоб критикувати когось за щось, а, власне, щоб донести цю інформацію, ці результати, цю проблематику, ще раз кажу, виклики і потреби спільноти ЦНАП до всіх заінтересованих сторін і, власне, сфокусуватися на перспективі подальшої взаємодії, співпраці. Можливо, далі будуть якісь і дискусії, але точно задля пошуку ефективних і доцільних рішень на благо всім. Отже, сьогодні на заході у нас присутні, ще раз скажу, і офлайн, і онлайн, це керівники органів місцевого самоврядування, керівники ЦНАП, працівники ЦНАП, представники парламенту, урядових структур, обласних адміністрацій, асоціації органів місцевого самоврядування, Всеукраїнська асоціація ЦНАП, викладачі і інші, хто зацікавлений в обговоренні цієї проблематики. Модератор заходу Петро Макаренко, експерт програми Polaris. І я, власне, зараз з приємністю переходжу до наших вітальних слів і хочу запросити до першого вітального слова пані Сусанну Деланс, уповноважену Solar International в Україні і керівницю напряму підтримки місцевого самоврядування програми Polaris. Будь ласка, пані Сусанно. Дякую, Петре. Я ніколи не звикну до цього назви посади. Можна ще не цей слайд? Так, дякую. Я всіх вітаю. Дуже-дуже приємно бути з вами. Знаєте, я дуже хотіла потрапити на цей захід. Я їхала майже 24 години до зі Швеції. І я знаю, що багато з вас також їхали довго, щоб сюди потрапити. Сьогодні, зовсім скоро, ми з вами входимо у Всесвіт ЦНАП. Бо це справді Всесвіт з багатьма різними планетами, можна так казати. Тобто, ну, ви знаєте, всі суб'єкти надання адміністративних послуг, громади, відвідувачі, адміністратори. Так, це свій Всесвіт, і я дуже полюбляю цей Всесвіт. Але зараз ще поки ще вітальні слова. І дозвольте мені спочатку розповісти вам про нашу нову програму Polaris.
Тобто, щоб ви знали, хто ми, які вас запросили сюди на цей захід. Можливо, ви вже знайомі з нашою експертною командою. Я, наприклад, я особисто згадую програму «Юлід», я також згадую проєкт «Просто» і багато інші цікаві події, які були в Україні на підтримку створення ЦНАП на місцевому рівні. Але сьогодні ми вас запросили як програма «Поляріс». І як Петро вже казав, це нова шведська українська програма, яку ми запустили офіційно у жовтні, але працюємо з липня місяця. Поляріс на сьогоднішній день – це найбільша програма співпраці Швеції з Україною. Вона побудована на досвіді колишніх проєктів з фокусом на місцевий рівень, на місцеве самоврядування. Зараз можна вже показати слайд, щоб трохи вийти в тему. То мета програми. Ми прагнемо, щоб система місцевого самоврядування в Україні мала кращі передумови і була здатна реагувати на місцеві потреби, планувати відновлення та надавати базові послуги мешканцям. Тобто це програма, яка не тільки спрямована на адмінпослуги. Можна наступний слайд? Охват програми досить широкий, бо в нас 9 чи 10, це можна рахувати по-різному, напрямі підтримки. Тобто наш фокус – це місцеві влади, це місцевий рівень, а тематичні сфери для нас – це освіта, інституція старости, адміністративні послуги, міжнародна співпраця, тобто знаходження партнерів муніципалітетів в інших країнах для українських громад, підтримка асоціацій органів місцевого самоврядування, підтримка парламенту, фінансова політика, щоб вона працювала на користь місцевої влади, або, не так, ви розумієте, про що я говорю. І також, що для нас нове зараз, дуже важливо, це відновлення громад, з підкерівництвом місцевої ради. І також кризова підтримка. Можна вже наступний слайд, останній. То ми багато говоримо про громади, але ми також прагнемо працювати з національному рівні, покращити політику у цій сфері на користь громади. Тому ми поділили свою роботу на два компонента. Перший компонент – це підтримка багаторівневого врядування та питання політики. І другий – це саме посилення спроможності місцевого самоврядування. І, можливо, ця картина не дуже відображає, як все є, бо всі ці 9-10 напрямів, які ви бачили на колишньому слайду, ми починаємо з місцевим рівнем. Ми співпрацюємо з громадами по різним питанням,
І у спілкуванні з ними ми краще розуміємо, як можна покращити політику на національному рівні. Тобто, насправді, другий компонент повинен був бути першим, але так, так воно і є. Я зупинуюсь тут. Я сподіваюся, що захід сьогодні вам буде цікавим та корисним. Слава Україні! Дякуємо, пані Сусанно, і дякуємо, як ми традиційно завжди кажемо, народу Швеції і уряду Швеції за підтримку України, і особливо в такий непростий час. І бажаємо успіхів новій, але одночасно і такій багаторічній програмі, наче з тими компонентами, які працюють і підтримують Україну на місцевому рівні вже і національному не один рік. І з нами на зв'язку в онлайн пані Лариса Білозір. Пані Лариса Білозір, голова підкомітету з питань адміністративних послуг та адміністративних процедур комітету нашого профільного для адмінпослуг Верховної Ради України з питань державного будівництва місцевого самоврядування. Пані Ларисо, раді вас вітати і запрошуємо до вітального слова. Звук, ви нас не чуєте? Ми вас бачимо. Бачимо, але не чуємо. Вітаю. Чуємо. Нарешті мене підключили. Слава Україні. Героям слава. Це одна чудова ініціатива народу Швеції, уряду Швеції, Соляра, Сіди. Це, ну, надзвичайно приємно, тому що це завжди ефективно, як і програма ЮЛІД, як і програма просто. І я думаю, сьогодні теж така чудова презентація Поляріс програми. Знаєте, коли я кандидувала на голову підкомітету з адмінпослуги процедур, мені мої попередники казали, що це найкращий підкомітет, тому що дуже-дуже гарні партнери, дуже гарні програми і величезна-величезна підтримка зі сторони саме шведських програм. Так що я ще раз вдячна. Ну, по-перше, хочу подякувати не тільки якби програмі Поляріс, новій програмі і пані Сюзани за її прекрасну українську мову, просто нереально. Вона така молодець. І завжди все, що ви робите, вашій експертній команді, вона незмінна, вона дуже фахова. Також я бачу до цього звіту по проблематиці в ЦНАПах долучені, а також асоціація, Всеукраїнська асоціація об'єднаних громад, їм велика дяка. Ну і, звичайно, наші працівники ЦНАП, хочу подякувати кожному працівнику ЦНАП, який попри все виконує, попри війну, попри великі складнощі в роботі ЦНАП, якісно виконує свою роботу і турбується про потреби мешканців громад. Ну, знаєте, для мене цей звіт став не дивиною. Всю цю проблематику я знаю, розумію. Єдине, що мене порадувало, тому що все ж таки я відчувала цю загрозу погіршення надання послуг, якості і доступу. Все ж таки по цьому опитуванню ми бачимо, що більше послуг делегуються в громади. Більший доступ. Хоча знаю, що багато суб'єктів надання адмінпослуг чинять певні відомчі перепони. І нам приходиться разом з вами, разом з різними проектами збирати міністерства, обговорювати цю проблематику. І дуже-дуже малими кроками, тому що супротив є, і ми бачимо це по цьому звіту і зі сторони там і Міністерства соціальної політики, і Мін'юстрац. Так, вони йдуть деколи на зустріч, але є проблеми з доступу до реєстра. Є теж проблема з тим, що дуже багато реєстрів, вони не взаємопов'язані. Ну і сама головна проблема – це збільшення навантаження на працівників ЦНАП і відсутність нормального фінансування.
Про це вже я не знаю, вже кому я тільки не говорила, де ми тільки я не виступала і підготували разом із експертами, які сьогодні тут присутні, уже програми Polaris, разом з асоціаціями закон про адмінзбір, який мав би нам допомогти і зробити послуги хоча б самоокупними, не копійчаними. Тому що навантаження збільшується, люди йдуть, зарплати малі. Відповідно, ми маємо величезні загрози. Тобто, з одної сторони, у нас є величезний запас міцності, це те, що там Юліт підтримував, ми створили більше 400 СНАПів, закон прийняли гарний про адмінпослуги, була субвенція державна до війни, великої війни, яка допомогла теж реконструювати, побудувати нові ЦНАПи. Тобто, саме красиве місце зараз в громаді – це ЦНАП. Самі, якби, гарні умови, привітні адміністратори, це люди дуже фахові, але, на жаль, ми маємо величезну загрозу. Тобто, спочатку вони робили, що необхідно, потім, що робили, що можливо, тепер вони роблять неможливе, але цьому є, якби, ну, знаєте, межа, і запас міцності вичерпується. Тому дуже добре, що є це дослідження, воно дуже, якби, яскраво нам, якби, показує те, що ми вже і так знаємо, і, можливо, нам програма Polaris допоможе спільно, да, разом з міністерствами, з разом з ЦОВами, разом із народними депутатами, до речі, попрацювати. Хочу вам сказати, що от я як мама дев'ятикласниці навчаюсь в 9 класі і в Україні, і в Франції. І хочу вам сказати, що в Франції в 9 класі діти, мабуть, розуміють краще, що послуги мають бути самоокупними, так і написано, що не може послуга бути безкоштовна, тому що за неї тоді будуть платити всі платники податків. Це коли вони вивчають там різні форми там підприємців, там адміністративні СНАПи вивчають, ГО. І там дуже чітко написано. На жаль, в Верховній Раді, принаймні в залі Верховної Ради, нема розуміння, тому що на комітеті ми нарешті підтримали закон про адмінзбір. І, на жаль, він був раз винесений в залу, знятий, так як непопулярний. Тобто, якщо по податки піднімати, то і непопулярний, і нам вдається. А якщо там з 80 копійок підняти там за послугу там шлюбу до там 200 гривень, то це вже дуже-дуже, це в 300 раз прям збільшення, і це дуже всіх лякає. Тому я дуже сподіваюся, у нас дуже багато проблем, у нас дуже багато викликів, багато відомчих інтересів, які ну, не дають можливість нормально працювати. Ну, і звісно, до речі, адмінзбір – це теж присутній відомчий інтерес. Ну, кому ж цікаво, щоб було все прозоро і нормально. Краще хай заробляють ДП, краще хай заробляють там РАЦи, а послуги від людей віддаляються. Ну, це я так скептично, да, кажу, це неправильно і неправильний підхід. Сьогодні ми будемо голосувати, я дуже перепрошую, що я не фізично у вас на заході, дуже хотіла всіх побачити, поспілкуватися. Пані Сузана взагалі їхала 24 години, але у нас зараз засідання Верховної Ради, продовження військового стану, термінів мобілізації, багато ветеранських законопроєктів, і, до речі, законопроєкт по ЄІСС. Нарешті Мінсоц його узаконить. Я там обов'язково скажу про те, що є проблематика, не висвітлюються результати послуги, дуже багато. Я як мама багатодітна, хочу сказати, декілька раз там подавалася на допомогу. Це півдня в ЦНАПі провести. Це дуже багато забирає часу. Одні ті ж самі документи, які по принципу екс-офіціо адмінпроцедури, не мають проситися кожен раз. Тобто величезна нагрузка на ЦНАП, величезні виклики, мізерні зарплати. І ми про це говоримо. Я думаю, зараз пані Марина Бобриницька про це буде говорити. Ми нещодавно зустрічалися. І Віктор, це вже не один раз, це вже не перший, не другий, не третій. Щодо закону про адмінзбору, як його все ж таки винести в залу, як його допрацювати до другого читання. Я дуже сподіваюся, в мене з'явилась надія після того, як я була останній, да, я не буду вже затримувати, була на процедурі скринінгу фундаментал з Єврокомісією, і там я дуже була рада, ми там багато говорили про адмінпроцедуру, але з цієї сторони запиталися про адмінзбір.
І я сказала, як є, сказала, немає політичної волі, там мені сказали, що це не прийнято там в залі в нас в Україні так казати, бо це ж скринінг, але це факт. І вони сказали, що вони цей закон в роудмеп включать. Тому в мене надія, якщо в звіті Єврокомісії буде адмінзбір, ми його обов'язково приймемо. Я все для цього роблю. Я була в Брюсселі, я про це говорила з переговорними групами. Дуже-дуже сподіваюся, також і можливо і уряд Швеції вплине. Так що ми разом попрацюємо, і це головний виклик і дасть можливість нормальні зарплати платити фаховим людям, які просто багатофункціональні, і таке навантаження на них, і ветеранська політика, і соцпослуги, і ПФУ. Так що я ще раз хочу подякувати всій команді, яка в залі, експертів, уряду, народу Швеції, і, звичайно, працівникам ЦНАП за їхню нереально круту роботу, які попри виклики їм вдається попри війну тримати на рівні послуги. Дякую вам, і будемо разом працювати для того, щоб покращити якість і доступ послуг для людей і вибити достойні нормальні зарплати для наших працівників ЦНАП, які найкращі. Я дуже вам дякую, бажаю мирного, спокійного дня і буду уважно слухати по дорозі вас. Дякуємо, пані Ларисо, за такі меседжі і ключові акценти політичного порядку денного. Дякуємо вам за надійне, результативне і стале партнерство теж. І бажаємо вам теж у парламенті плідного, результативного дня. Ви вболіваєте за нас тут, а ми вболіваємо за вас, щоб ви теж досягали гарних результатів. І, власне, пані Лариса згадала пані Марину Бобраніцьку, Міністерство цифрової трансформації, але пані Марина до нас доєднається трошки пізніше, бо теж має складний графік, і ми з задоволенням теж її запросимо і до слова, і обміняємося теж думками з приводу тих тем, які ми сьогодні будемо з вами обговорювати. І з нами в онлайні ще є наш, ще одні представник ще одної партнерської нашої такої надійної організації, це асоціація, Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад. З нами пан Євгеній Величко, це Вознесенський міський голова, голова платформи «Адміністративні послуги є урядування» Всеукраїнської асоціації ОТГ. Пане Євгенію, дуже дякуємо, що доєдналися, і запрошую вас до слова. Так, ми вас не чуємо, а ви нас... О, так, вже на зв'язочку. Доброго дня. Мої вітання всім присутнім. На жаль, не мав сьогодні можливості бути з вами в офлайні, тому що є нагальні питання, сьогодні у нас позачергова сесія. Але дійсно, треба проговорити в першу чергу про те, що я сьогодні представляю асоціацію міст України і представляю платформу адміністративну, адмінпослуг і єврадування нашої асоціації. І хотів би сказати саме про нагальність цих питань, які були озвучені безпосередньо в результатах опитування. І вони дійсно зачіплюють всю проблематику, яку ми сьогодні бачимо, яку ми сьогодні маємо пропрацьовувати по відношенню до наших ЦНАПів. Я хочу подякувати за можливість сьогодні долучитися до дослідження цих викликів центрів надання адмінпослуг в умовах сьогодення, тому що дійсно з початком повномасштабного вторгнення у нас ми стикнулися з рядом викликів, таких як, до прикладу, ми є прифронтовою громадою, у нас населення громади, тільки наше населення збільшилося на 10% без тимчасових переселенців, які ще 12% сьогодні в нашій громаді. І таким чином у нас 22-го року збільшилась кількість послуг на 100 разів. На 100%. В цьому році ми бачимо знову збільшення цих послуг на 17%, якщо брати поточний період. Я мушу зізнатися, що ми є такими, знаєте, активними молодими головами, які сьогодні відпрацьовували дуже багато активно з нашими міжнародниками. Це наші ПРООН, з якими ми змогли побудувати модульний ЦНАП, в якому у нас зараз знаходиться 24 наших співробітники спільно з співробітниками безпосередньо нашого соціального захисту. Ми маємо мобільний автомобіль для послуг, для надання адміністративних послуг. Ми маємо низку, скажіть, будь ласка,
я вибачаюсь, трошки хвилююсь, з міжмуніципальне співробітництво з нашими сусідніми громадами, але, на жаль, у нас немає методики цієї роботи. Ми маємо гарний ЦНАП, але безпосередньо зараз працюємо над методикою, як нам правильно долучити до цього людей, вибачте, не людей, а МРЕО, наш ЗАГС, паспортний стіл. Такої методики, на жаль, немає, і ми були б дуже вдячні безпосередньо нашому партнерству з асоціацією, тобто не асоціацією, партнерство безпосередньо з програмою «Поляріс» по відношенню до цієї роботи. Для нас це дуже важливо сьогодні. Подібні заходи дають можливість підготувати ці виклики і відшукати шляхи вирішення спільних проблем для того, щоб ми могли представляти це, як мінімум, це на державному рівні. Що хотів сказати, що наша мережа не образить. Ми маємо на меті, щоб наша мережа не обростала великою кількістю непотрібних нам послуг, тому що зараз мені якраз принесли методичку по відношенню до наших ЦНАПів. Ми сьогодні надаємо 416 послуг, і цю кількість послуг теж варто було поговорити. Мені здається, важливо, щоб наші ЦНАПи залишалися, були спроможні, тому що на даний час ми витрачаємо на, вибачте, папір більше, ніж є надходжень безпосередньо від послуг, які надаються нашими ЦНАПами. Така робота і ці дослідження є дуже важливими для наших громад безпосередньо. Хочу сказати про те, що дослідження досить виразно показує основну проблематику у наданні адміністративних послуг наших громад, у тому числі у розгляді окремих послуг міністерств, інших централізованих органів виконавчої влади, ключових елементів системи надання послуг. Саме завдяки синергії нашої асоціації міст, безпосередньо програми «Поляріс», надання методичної, консультаційної, інформаційної, тренінгової підтримки дозволяє нашим громадам відчувати потужний поштовх, надихає на розвиток і нові звершення. Дякую. Дякуємо, пане Євгенію. І ще раз дякуємо за надійне партнерство асоціації, і будемо надалі його розвивати і досягати ще кращих результатів. Дякую нашим почесним промовцям за вітальні слова. Залишайтесь, будь ласка, з нами, якщо маєте таку можливість, ми будемо дуже раді. Ну, а ми, власне, рухаємося далі. Трошки про програму. Офлайн-учасники наші, ми працюємо в змішаному форматі, так, у нас є офлайн наша така платформа, і в онлайні у нас теж доєдналося, наскільки я знаю, більше 60 учасників з різних регіонів України, це і представники ЦНАПів, обласних адміністрацій, і викладацький склад, тобто всі ті, хто цікавиться проблематикою центрів надання адміністративних послуг, наданням послуг. Отже, програма є, програму надсилали, програму роздали. Офлайн-учасники, ви маєте в програмі QR-коди, де ви можете завантажити результати, звіти самі. Так? Тобто ми будемо презентувати їх, а ви можете самі звіти завантажити файлами. Це звіт всеукраїнського опитування і опитування по місту Києву. Ми працюємо без перерви до 13:30. Експертна команда програми презентує результати, окремі пропозиції до політичного порядку денного, і далі проведемо обговорення кожного тематичного блоку та підведемо загальні підсумки. Ми також ведемо запис нашого заходу, щоб всі, хто до нас не доєднався сьогодні, могли переглянути і також бути на, як кажуть, на одній хвилі стосовно обговорення цієї проблематики. Ну і, власне, теж у нас працює правило піднятої руки в тих блоках, де в нас буде обговорення, і для онлайн-учасників, і для офлайн-учасників. Будь ласка, теж піднімайте руку, ми будемо бачити, надавати слово і таким чином спілкуватися. Правила безпеки. Традиційно, якщо повітряна тривога, приймаємо рішення і в залежності від ступеню загроз приймаємо рішення або спускаємося, є спеціальне приміщення. У нас є наша адміністративна команда, яка буде допомагати зорієнтувати, куди нам рухатись.
Ну і, власне, перш ніж перейти до презентації результатів, ще кілька таких важливих тез і цифр. Чому про такі речі, як сьогодні, говорити важливо? Давайте кілька таких запитань, і на них є дуже прості відповіді, але важливі. Скільки послуг надається в країні в онлайн-форматі через ЦНАП в рік? Щоб не витрачати час, я буду давати відповіді в офлайні, да, через ЦНАПи. Більше чи понад 20 мільйонів послуг надається в рік через ЦНАПи. Я скажу в кінці, звідки ці дані. Але це ще не всі навіть послуги, це не враховані консультації і багато інших функцій, які ЦНАП виконують в умовах сьогодення. Тобто це 20 мільйонів контактів громадян і бізнесу з владою безпосередньо на місцях. Чи має бути цей процес і результат якісним цих контактів? Очевидно, що так. З ким громадяни і бізнес контактують там на місцях у ЦНАПах? Так, це 16,5 тисяч працівників ЦНАП, з них майже 9 тисяч – це адміністратори. Чи повинні ми серйозно ставитись до потреб цієї фахової спільноти? Очевидно, що так. І де ці контакти громадян і бізнесу з владою відбуваються? Це 5 тисяч точок доступу до послуг в кожній територіальній громаді України. І чи повинні ми дбати про те, щоб офлайн-канали доступності до послуг були якісними? Очевидно, що так. І, власне, чи є в Україні ще якась інституція, яка має таку мережу і розташована ближче до громадян, ніж ЦНАПи, їхні віддалені робочі місця, територіальні підрозділи? Питання риторичне. І на цій натхненній ноті я хочу запросити до першої презентації результатів всеукраїнського опитування ЦНАП стосовно викликів і потреб мого колегу, експерта програми «Поляріс» Романа Матвійчука. Прошу, Романе. Дякую, Петре. Добрий день, шановні колеги, мені дуже приємно зустрітися з вами. Багато різних питань в попередні роки ми з вами спільно відпрацьовували, спільно рухали сферу адміністративних послуг, тому маю надію, що подальша наша співпраця буде ще більш ефективною. Я з радістю хочу представити результати дослідження. Над цим дослідженням працювали експерти програми «Поляріс», і ми також співпрацювали із Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад. Загалом в дослідженні і в опитуванні взяло участь більш ніж 360 представників центрів надання адміністративних послуг, представників органів місцевого самоврядування. Левова частка – це керівники ЦНАП, це понад 60%, 40% – це адміністратори ЦНАП, спеціалісти, інші працівники органів місцевого самоврядування. Загалом представлені були 22 області нашої країни. Я всім хочу подякувати за їхній внесок, адже на базі цієї інформації і на основі цієї інформації ми робили певні висновки, і про результати я якраз хотів би з вами поговорити і розповісти про ці результати. Ми виходили із комплексного бачення і комплексного розуміння загалом ЦНАП або ж надання адмінпослуг на місцевому рівні. І, ну, всім відомо, про складні речі можна дуже просто говорити. От вашій увазі представлена піраміда. Вершина цієї піраміди – це, власне, інтереси мешканців, інтереси заявників, які звертаються за послугами. І для мешканців найбільш важливо, щоб послуги були доступні і надавалися в належних умовах. І ці питання ми дослідили. Але це тільки вершина піраміди. Для того, щоб загалом система працювала, потрібно, щоб основа піраміди була дуже стійка. І готовність ЦНАП
є дуже важливо. Тому питання персоналу, питання матеріально-технічного забезпечення, фінансової складової, загалом бачення, середньострокове бачення розвитку ЦНАП і окремі інші складові ми теж досліджували. І з сполучною ланкою, власне, виступає співпраця із, між ЦНАПами і суб'єктами надання адміністративних послуг. Без цього система не буде працювати. Тому ми проаналізували і задавали запитання, і узагальнювали питання, як в частині інтеграції послуг ЦНАП, в частині надання послуг через ЦНАП, в частині застосування інформаційних систем, публічних електронних реєстрів, в частині надання методичної консультаційної підтримки і потреб у цій підтримці. Загалом, ось така піраміда, яка, яку, думаю, ви винесете за результатами цього заходу з собою, і у вас це все відкладеться в пам'яті. Результати особливо цікаві не лише по конкретних питаннях, а порівнюючи різні питання, відстежуючи взаємозв'язки, відстежуючи кореляцію. І про ці складові ми будемо також говорити. Ключові висновки. Запам'ятовується загалом дуже невеликий відсоток інформації в будь-якій тематиці, тому так, щоб ви запам'ятали, ну, бажано ще не йшли, але запам'ятали. Тобто, ключові висновки. Після подолання первинних викликів, пов'язаних із великою війною, із широкомасштабним вторгненням агресора проти України, через деякий час ЦНАП відновилися реєстри, і наразі більшість респондентів стверджують, що, і ми робимо висновок про те, що ЦНАП наразі в переважній більшості є стійкі і сталі. Звісно, треба аналізувати, в який спосіб це було реалізовано, яким чином це досягається, і чи все добре. І тут є чимало інших питань. Стосовно доступності сервісів і доступності послуг, понад 80% респондентів відповіли, що доступність не змінилася або ж покращилась. Вона могла значно покращитись або незначно покращитись. Складність груп послуг. Тут насправді відображена статистика в частині надання, і це три групи послуг, стосовно яких наразі виникає найбільше застереження, але як в частині надання, так і в частині інтеграції, так і в частині співпраці між ЦНАП і суб'єктами надання адміністративних послуг, ось ця трійка десь в топі. І стосовно викликів. Звісно, викликів є значно більше, але ми б хотіли звернути увагу на те, що наразі фіксується недостатність персоналу в контексті того переліку послуг, який має обов'язково надаватися через ЦНАП, в контексті викликів воєнного часу, дуже актуальне питання нестабільності енергозабезпечення, і також, про що вже казала пані Лариса Білозір, недостатність фінансового ресурсу, недостатність коштів на утримання ЦНАП. Ось, власне, ключові висновки такі. А тепер ми розберемо на молекули. Починаємо із доступності послуг. Ми бачимо, що загалом, як вже я сказав, доступність послуг не змінилась або ж покращилася. І важливо побачити тенденцію, позитивну або неспадну тенденцію. 38% стверджують респондентів, що доступність покращилась, на фоні 15%, які кажуть, що доступність погіршилась. Причому ми бачимо, що досить значна частка учасників опитування зафіксували, що доступність послуг загалом не змінилася. В умовах воєнного часу, на мою суб'єктивну думку, це дуже хороший показник. Ризики.
покращення доступності. Я дуже коротко буквально це питання зачеплю. І в звіті, який доступний за QR-кодом, ви можете детальніше ознайомитись. Але в тих громадах, які до повномасштабного вторгнення не мали ЦНАП, вони, частина з них створили ЦНАП, розвинули мережу віддалених робочих місць в частині громад, запроваджували сервіси виїзного або ж мобільного обслуговування, працювали з питанням безбар'єрності. І це все чинники, які впливали на доступність. І цифровізація, і запровадження нових електронних сервісів і послуг також на це впливало. Щодо погіршення, ну, знову ж таки, ми бачимо, що і недостатність персоналу, і кошти на утримання, і перелік послуг – це чинники, які впливають на погіршення доступності послуг. Умови надання послуг. Загалом умови надання послуг, знову ж таки, ми маємо загалом, переважна більшість зазначили, що умови або не змінилися, або умови покращилися. На відміну від доступності, ми маємо вже від'ємну тенденцію. Тобто 31% зазначає про погіршення, значне або незначне, натомість лише 18% зазначають про покращення. І чинники, які можуть на це впливати, або ознаки – це і допомога від проєктів програм міжнародної технічної допомоги і інші окремі складові, які, наприклад, покращення матеріально-технічного забезпечення. Але, знову ж таки, надмірне навантаження, я би пропонував також звернути увагу на цей виклик, який наразі актуальний для ЦНАП. Блок щодо співпраці ЦНАП із суб'єктами надання адміністративних послуг, і ми розпочнемо із складностей у наданні послуг. І знову ж бачимо трійку груп послуг, де, на думку опитаних, є найбільші складності. Не викликає ризиків лише в 13% опитаних. Я би тут пропонував би ще звернути увагу на таку групу послуг, як реєстрація місця проживання. Ви бачите, лише 2% бачать певні проблеми з наданням цих послуг. Я скажу, що ті самі 2% вказані в частині проблематики інтеграції цих послуг в ЦНАП. Я до чого це веду? Я веду до того, що, ви знаєте, з 2016 року ці послуги були делеговані на місцевий рівень, і для тих послуг, де ми бачимо найбільшу проблематику, ось цей спосіб вирішення питань в публічному управлінні є рішенням. 2% і 20%, чи 24%, чи інший великий відсоток. Але на час, пригадайте, на той час також були дуже великі проблеми з наданням цих послуг перед делегуванням. Оскільки програма «Полярість» також працює в питаннях децентралізації, то я на цьому також наголошую. Ми відстежили кореляцію в питаннях надання послуг і складностей взаємодії. І наразі це виклики, а альтернатив вирішення чи мінімізації ризиків цих може бути багато. І якраз треба дивитися на питання організації взаємодії із суб'єктами надання послуг, щоб мінімізувати ці ризики. Інформаційні системи. Ну, звісно, всі розуміють, що без цього ніяк. Наразі зафіксовано за результатами опитування, що є складності при роботі із єдиною державною електронною системою у сфері будівництва, її ССС, програмний комплекс «Соціальна громада» і Державний реєстр актів цивільного стану громадян. Також програмний комплекс автоматизації ЦНАП належить до переліку проблемних інформаційних систем. 27%, хоча ми всі знаємо, що далеко не всі ЦНАП його використовують. Тобто, якщо рахувати, це 27% від загалом всіх опитаних. Тобто, якщо рахувати відсоток від тих, хто використовує, то цей відсоток, я припускаю, буде більший. Консультаційна і методична підтримка. Загалом простежується потреба в отриманні цієї
підтримки як від суб'єктів надання адміністративних послуг, так і від Міністерства цифрової трансформації. Я ще один аспект хотів би згадати в частині надання і застосування інформаційних систем. В ЦНАП окремі респонденти зазначали, що до ЦНАП звертаються мешканці, які отримували електронні послуги, і в них виникали проблеми, і служба підтримки Дія адресувала їх в ЦНАП, а ЦНАП не в змозі був консультувати, оскільки причина яка? Причина в тому, що є розрив між електронними послугами і тими послугами, які надаються через ЦНАП. І друге питання, про яке я також хотів би сказати в цій частині, що це вже питання з бородою відверто. Тобто проблема в подвійному внесенні інформації в реєстри і в системи автоматизації ЦНАП, і держава також це бажано врахувати на перспективу. В частині методичної підтримки також актуальними є консультації оперативного характеру. Ну і загалом, якщо аналізувати потребу як в інституційній підтримці, так і в консультаційній, методичній, дуже чітко простежується прикладний характер цих потреб. Обмін досвідом, методичні рекомендації, роз'яснення, оперативні консультації – це все потрібно нашим ЦНАП. І останній блок нашої піраміди, без якого піраміда не буде пірамідою – це готовність ЦНАП. І, власне, тут багато питань, вирішення яких залежить саме на місцевому рівні. Ми їх також розберемо. Я пропоную запам'ятати оці два показника, тобто недостатність персоналу і великий перелік адміністративних послуг. Понад 40% представників ЦНАП зазначили про цю проблему. Тобто, якщо планувати подальший розвиток доступності до послуг, планувати, щоб ці послуги якісно надавалися, це треба враховувати. Бо ми ж всі знаємо, що в реєстрі адміністративних послуг понад 2000 адмінпослуг, в розпорядженні 523-му 450. І виникає питання, а який критерій має бути для того, щоб послуги з реєстру потрапили в розпорядження і стали обов'язковими? Ось над цими питаннями варто думати. Також вже в коментарях представники ЦНАП зазначали про проблематику логістики документів, про нерелевантність послуг, про вигорання працівників і, власне, з питаннями вигорання і з багатьма іншими питаннями програма «Поляріс» вже почала працювати. Фінансова і матеріально-технічна складова, ризик і виклик великий – це нестабільне енергозабезпечення, майже кожен другий про це сказав. Брак фінансування і контекст врегулювання адмінплати за надання адмінпослуг, законопроект про адмінзбір – це дуже актуально. Ми всі бачимо, і всі, мабуть, знають, і всі підтримують. Стосовно бачення розвитку ЦНАП, я розпочну із позитиву, оскільки більш ніж половина опитаних вказали, що в них все добре з цими питаннями. Тобто, в них є підтримка голови, підтримка депутатів, є розуміння того, як розвивати ЦНАП. І це кожен другий, і це добре. Але майже 40% зазначили, що все ж таки стратегічне бачення відсутнє. І ідея, наприклад, ЦНАПу майбутнього, ЦНАП 2030, або концепція розвитку сфери адмінпослуг – це все актуально. Стосовно потреб у допомозі, як я вже сказав, найбільш потрібною буде і є практична допомога. І ЦНАПи зазначили, що найбільш релевантним є обмін досвідом. Звісно, потрібні також і приклади з практики, і зразки документів, і консультації стосовно інтеграції послуг в ЦНАП, розуміючи ту діаграму, яку я попередньо показував, стосовно складності інтеграції окремих груп послуг в ЦНАП. Загалом, підводячи підсумки, я скажу, що
Це мова про виклики і про ризики, але дуже добре розуміючи виклики і ризики, ми можемо дуже якісно і ефективно планувати подальші кроки. І ці кроки, на мою думку, повинні містити і питання врегулювання плати за адмінпослуг, і питання концептуальних засад формування переліку обов'язкових послуг, які мають надаватися через ЦНАП, і значну увагу до навчальної компоненти, до консультаційної методичної підтримки, а також інших питань. Маю надію, що в співпраці ми всі разом отримаємо чудові результати на благо України. Слава Україні! Дякуємо, Романе. Дорогі колеги, я сподіваюся, ви собі теж фіксуєте, що вас зачепило, можливо, або з чим ви підтримуєте обома руками, що однією, а з чим категорично не згодні. Тому в блоці обговорення будемо про це говорити. А я хотів вас запитати, я ж вам обіцяв сказати, звідки я ті цифри взяв, і не сказав, а ви так мене нічого не... Да, це цифри з дані моніторингу Мінцифри, це платформа центрів дії. От керівниці ЦНАП сидять і кивають, вони знають, вони користуються цим джерелом інформації. Тобто це, будемо вважати, офіційні дані Міністерства цифрової трансформації. І, власне, дякуємо, Романе, а в нас було ще окреме опитування стосовно міста Києва, бо ми вважали і вважаємо, що Київ має свою специфіку як столиця, свої особливості. І, власне, ми ці особливості теж побачили окремі в цьому опитуванні, в викликах і потребах ЦНАП. Тому я з задоволенням надаю зараз, чи запрошую до презентації пані Ольгу Калініченко, експертку програми «Полярис». Будь ласка, Оля. Дякую, Петро. Доброго дня, шановні колеги. Рада дуже всіх бачити. Шкодуємо, що не могли запросити представників кожного ЦНАПу. І я думаю, з великим задоволенням ми б сьогодні спілкувалися з усіма. Але є певні обставини, і будемо вірити в те, що ми можемо скоро зібратися і обговорити наші перемоги. Наші перемоги, вони невеликі, вони складаються з дрібниць. І коли ми готували опитувальник для ЦНАПів територіальних громад, ми спочатку не думали опитувати Київ. Але розуміючи, що без Києва ця картина буде недописана, ми, Наталя посміхається, ми звернулися до міського ЦНАПу, до Наталії Шамра і запропонували опитувальник надіслати ЦНАПам міста Києва. У Києві, по неофіційним даним, Петро, бачите, вам офіційні дані сказав, у Києві по неофіційним даним проживає на сьогодні 3,5 мільйона мешканців, із них 450 тисяч ВПО. У Києві один міський ЦНАП, 10 районних у місті Києві і 11 територіальних підрозділів. Ми сьогодні з Наталією згадували, чи вчора коли спілкувалися, як змінився Київ за 10 років, як змінилися ЦНАПи за 10 років міста Києва. І за 3 останні роки, після початку Великої війни, також у київських ЦНАПах пройшли зміни. Які це зміни? Було 36 респондентів, що відповіли на наші питання. Із них 28% – керівництво і 72% – працівники, адміністратори ЦНАПів. Коли ми аналізували результати опитування, то, як і сказав Петро, навіщо? А, вже включили. Як і сказав Петро, фактично основні виклики, основні питання, основні заходи, які відбувалися в кожному ЦНАПі і в ЦНАПі Києва, це збереження якості надання адміністративних послуг. Це згуртування команди. І в той же час у Києва
є відмінності, є характерні відмінності для київських ЦНАПів, і ми сьогодні з вами про них поговоримо. Але доступність до адміністративних послуг все ж таки покращилась. І дивіться, 31% опитувальних сказали, доступність до адміністративних послуг покращилась. Чому покращилась? Як вони це розуміють? Ну, перш за все, збільшилась групи послуг. Відкриті нові точки доступу, територіальні підрозділи. Запущені, збільшилась кількість електронних послуг. Все це в цілому оцінюється респондентами, що доступність покращилась. В чому погіршилась? Всього 5,6% відповіли, що погіршилась. Але погіршення, перш за все, це нестабільне енергозабезпечення. І від цього ми поговоримо, що далі випливає з цього. Які вагомі виклики? Ну, тут навіть цифри більші, тому я саме на цих цифрах зупинюсь, не на цілому аналізі, на аналізі даних, які ми опитували, а саме на відмінностях. Тобто, респонденти відмітили, що в київських ЦНАПах істотне збільшення кількості звернень. І це пов'язано, перш за все, з переселенцями, це пов'язано, що заведені нові групи послуг, нестабільне енергозабезпечення, погіршення умов оплати праці, недостатність персоналу ЦНАП, великий перелік обов'язкових послуг і велика плинність кадрів. Ми згрупували саме ці вагомі виклики, і вони між собою кожний взаємопов'язаний. Я далі зупинюся більш конкретно саме на цих викликах. А і ще хочу це добавити, що і одна з адміністративних послуг, але не одна, а група адміністративних послуг, яка сьогодні визиває у працівників ЦНАПу, а також безпосередньо і отримувачів цих послуг, визиває занепокоєння. Одні прагнуть надавати якісні послуги, отримувачі послуг, їх дійсно хочуть отримувати якісні, але є ряд питань, які сьогодні потребують вирішення, щоб всі були задоволені цими послугами. Умови роботи в ЦНАП. 43% відмітили або не помітили погіршення умов роботи праці в ЦНАПі. Як ви думаєте, що це може бути? Не погіршились. І ви знаєте, респонденти відповіли, коли читали пояснення, команда згуртувалася. Дійсно, кожний став відчувати плече. Хоча й до цього команди в ЦНАПах – це найдружніші команди. Але вони згуртувалися. До цього київські ЦНАПи працювали кожного дня до 20-ї години. Два рази до 20-ї години. Зараз поки що до 20-ї години не працюють і самі розуміємо чому. Але тоді кожного два рази на вихідні дні працюють чергові. Тобто для респондентів, які відповідали, для них якось вималювався певний графік роботи. І це добре. Але відмітили, що 31% відмітили, що погіршились умови праці. І це, перш за все, нестабільне енергозабезпечення, яке впливає на діяльність ЦНАПів і впливає на якість обслуговування. І 25% сказали, я важко відмітити. Тобто ми бачимо тут невелику різницю між тим, що не замітили погіршення, і тим, що відмітили, що це погіршення умов праці. І це також впливає на що? Я знову зупиняюсь на енергозабезпеченні. У Києві ве все літо і вересень місяць фактично не то, що не було, було нестабільне енергозабезпечення, можна сказати, світла не було. І це не просто, що не було світла, це, перш за все, колеги, порушення графіку роботи. Мешканці не могли записатися в електронну чергу, а хтось записався, приходять, а світла немає. Персонал. Ми говоримо, хто найважливіший в ЦНАПі?
це відвідувачі. Хто на другому місці? Це персонал. Без персоналу не буде і ЦНАПу. І тому в даному випадку те, що недостатність персоналу 52,8% і те, що висока плинність кадрів 50%, це впливає на саму систему сьогоднішнього стану в київських ЦНАПах. І також, колеги, фінанси. Погіршення умов оплати праці 58%. Тобто, що це таке? Це фактично для Києва середня заробітна плата вище, ніж у працівників ЦНАПу. І це є ризики, то, що Лариса Білозір говорила, головне, щоб не лопнув терпець, ви розумієте? І це є ризики для керівництва Києва, як зберегти сьогодні ЦНАПи Києва, які якісно надають послуги, але є питання забезпечення персоналом. Питання управління. Ну, з управлінням у київських ЦНАПах все добре, тому що 64% відповіли, що в них з цим питанням все добре, але хочу звернути увагу, хоч і загалом по інших ЦНАПах територіальних громад, там цей відсоток двічі більше, відсутність стратегічного бачення розвитку ЦНАПів. 10 років тому в Києві затверджена концепція розвитку надання адміністративних послуг. За цей час ЦНАПи Києва дуже змінилися в кращу сторону. І я думаю, сьогодні треба залучити працівників 10 районних ЦНАПів до написання нової концепції, щоб були залучені адміністратори, які б бачили перспективу свого професійного росту, перспективи розвитку ЦНАПу, перспективи адміністративних послуг, прямо про які мови, про які послуги йде мова. А мова йде про загалом, більшість група послуг у київських ЦНАПів зайшла, це послуги соціального характеру. Це велика група послуг, і тому відмічається, що коли ми розглядаємо особливості інтеграції груп послуг, це істотне збільшення звернень. 68% дуже збільшилась кількість звернень київські ЦНАПи. І коли ми говоримо про перелік послуг, то дійсно перелік послуг, обов'язкових послуг збільшився. Чому причина? Чому, як можна сказати, що як покращити, щоб це розрив такий між переліком послуг, які зайшли, кількістю збільшення, зменшенням персоналу, зменшенням заробітної плати. Як все це врегулювати? Це питання, які будуть вирішувати представники керівництва ЦНАПів і Києва, у яких управлінням проблем немає. Але які послуги надаються найскладніше? Ну, дійсно, послуги соціального характеру. Вони нові, вони якраз зайшли, ви знаєте, в 22-му році зайшли ці послуги. Тим більше послуги до грудня 21-го року субсидії, пільги надавалися управлінням департаментом соціального захисту, і там якось було навчання спільне, розуміння. Частина послуг перейшла в пенсійний фонд, і сьогодні питання, які треба вирішувати, і труднощі саме з пенсійними послугами, але я сказала, це субсидії, пільги, послуг соціального характеру. Я згадую, як ми в міському ЦНАПі реєстрували автомобіль, світло було виключено, але в міському ЦНАПі є генератори, і адміністратори з фонариком закінчували реєстраційну дію. Але послуги, що реєстрація транспортних засобів складна. Чому? Одні бачать, адміністратори в себе все бачать, а суб'єкт безпосередньо, який приймає рішення, чомусь у себе чогось не бачить. І ось ці взаємовідносини дуже впливають, як і в київських ЦНАПах, так і в всіх ЦНАПах України. Є питання по ветеранським послугам, які треба сьогодні брати до уваги. Є питання послуг внутрішньопереміщених осіб. Тобто, до реєстрів, Лариса Білозір сказала, що виноситься сьогодні закон про єдину про ЄСС, але все це
одна група послуг, яка потребує уваги. Яку допомогу київським ЦНАПам треба? Ну, бачите, як техніка, що застаріла, але головне – забезпечення енергонезалежності, обмін досвідом між колегами. Думаю, ми сьогодні запросили всіх, треба київським ЦНАПам їздити в інші ЦНАПи, а іншим ЦНАПам приїжджати в київські. Тобто обмін досвідом буде дуже корисним. І однозначно це… хотіла сказати… Ну, експертний супровід, надання необхідних зразків документів, але, знаєте, як допомога в консультуванні повинна бути постійна. Тобто, треба створити систему надання інформації по послугам, щоб суб'єкти надання адміністративних послуг і безпосередньо фронт-офіс адміністратори змогли взаємодіяти в онлайн-часі. Я думаю, тим самим покращиться якість послуг. Дякую, колеги. Дякуємо, Олю. Ну і, власне, ми не будемо втрачати динаміку нашу, бо за результатами цих двох опитувань у нас є невеличкі висновки, пропозиції, і я запрошую їх озвучити експерта програми «Поляріс» Віктора Тимощука. Будь ласка. Вітаю, колеги. Ви вже, мабуть, втомилися від графіків, цифр і всього іншого, правда? У мене всього 4 слайди і жодного графіка. Тому теж я, по-перше, хочу зразу почати з позитиву, бо ми шукаємо ці недоліки не для того, щоб підкреслити, що система в нас, що система не так. Система в нас чудова, але ми розуміємо ризики для системи, і щоб вона була ще кращою, треба зрозуміти, куди докласти зусиль, бо ресурси наші обмежені. І з вашого дозволу, я з тих всіх презентацій, які вже бачили, вибрав лише 5 цифр, навколо яких пропоную, щоб ми зосередилися. Які є найвагоміші виклики? От в порядку по рейтингу, так? Ну, перше, недостатність фінансового забезпечення. Це відзначили всі, пані Лариса про це багато сказала, я не зупинялась. Ми розуміємо, що не може бути якісної системи надання послуг, якщо немає ресурсів, якщо там у Ромнах один аркуш А4 ріжуть на 3 шматочки, щоб видавати людям довідки. Ну, це вже не система, це не та якість, і ніхто не хоче повернутися в 90-ті роки, коли людина приходила з файлом, папочкою, конвертиком і ще чимось. Проблема. Ми всі з цим погодились, і перший шлях для вирішення проблем – це їх правильно ідентифікувати, бо, як теж пані Лариса сказала, ми це все знали, але цифри це тепер лише підтверджують. Друге, крім грошей, найважливіше в кожній системі – це, звичайно, люди. І недостатність персоналу 47%, ну, майже половина ЦНАПів сказали, що їм бракує людей – це проблема, це виклик. Хоча ми розуміємо, що є великі ЦНАПи, де це дуже відчутно, є менші територіальні громади, де, може, це не так відчутно, там менше навантаження об'єктивно. Але з цим треба працювати. І бачите, київські цифри, ми тут, я в кількох блоках виділяв київські цифри теж, тому що вони трошки відрізняються. Передусім питання плинності. Ну, в Києві, як проблему, відзначили 50% опитувань в плинності кадрів. Вже всі знають, що моя донька працює в ЦНАП, в них за цих там 9 місяців 14 людей звільнилось, причому звільнились люди 5-7 років досвіду, які мали. Тобто дуже цінні кадри. І це теж, з цим треба щось робити. Ми розуміємо, що хочеться держслужба в Києві, але треба знайти інструменти, щоб це була і конкурентна оплата праці, і якісь інструменти утримання людей. Бо оплата, бачите, не задовольняє 58% опитаних. Нестабільне енергозабезпечення. Ольга про це сказала. Якраз вчасно прийшла пані Марина. Я, по-перше, дуже радий, що пані Марина завжди є. Ну, це всім пощастило, я думаю, ЦНАПам, що саме вона зараз переймається проблематикою ЦНАП, бо все, що я чую від неї на останніх виступах, ну, мені особисто дуже відгукується, бо ми говоримо про одне й те ж саме. Ми говоримо однією мовою і розуміємо цю проблематику. І тут начебто ми самі собі суперечимо, да? Тому що ми завжди казали, давайте в ЦНАП більше послуг, давайте більше послуг. А тепер ми кажемо, це проблема. Треба з цим щось робити. Я на наступному слайді запропоную, що робити. Може, навіть трошки провокаційне. Але ми говоримо, що коли ЦНАПи вже вважають, що от вони вже свою пропускну спроможність десь закрили, і далі кожна нова послуга веде до того, що люди ще більше вигорають, люди звільняються, і це замкнене коло. Тобто якість тоді тільки погіршується. Ми, коли додаємо нові послуги, начебто з метою покращення отримання цих послуг, ми погіршуємо якість, бо немає компенсаторів і ресурсів. В Києві, бачите, це ще більше, 53%.
Ну і про те, що теж з колегами і відзначили, начебто воно нам може здатися несуттєвим. Але для нас, на нашу думку, це суттєве питання стратегії майбутнього. Тому що в кожній, ви знаєте, в приватному секторі, в бізнесі, в неурядовій організації, кожна структура має стратегію. Вона бачить себе через 3, 5, 7 років, вона знає, якою вона хоче бути, що її чекає, які сьогодні є виклики. І ми теж повинні над цим питанням задуматись. Бо ви не можете бігати просто як білка чи хомячок там в цьому колесі, так, не розуміючи, куди ви добігаєте через певний період часу. Що з цим робити? Це можливі кроки. Можна шукати. Є альтернативи в цих рішень, звичайно, але частина з них лишить на поверхні щодо грошей. Ну, звичайно, треба приймати вже цей закон про адмінзбір. Є, начебто, консенсус. Технічні рішення в ньому можна коригувати. І в сукупності ще треба, мабуть, повертатись до ідеї, яка колись озвучувалася, але яку колись Асоціація міст, власне, не трошки не підтримала, це те, щоб це були цільові кошти. Тому що це компенсаційні кошти. Вони не можуть йти на дороги, я не знаю, на бруківку, на ще щось. Вони мають йти на систему, тому що людина платить за послугу. І якщо в нас буде не 90% безоплатних послуг від ЦНАПа, хоча б там, ну, 50, а ще 40 стануть платними, бо ветеранські, АПСХ будуть далі безоплатними, то ресурси мають потрапляти в систему, і вона має бути більш-менш стабільною. Тому і в бюджетний кодекс теж, мабуть, потрібні зміни. Друге питання. Тут нам треба всім разом попрацювати, бо, начебто, звучить таке страшне слово «політика». Нам треба виробити, насправді, політику збереження персоналу у ЦНАП, і на рівні експертному, і на рівні державному, і на рівні кожного конкретного ЦНАП. Що мається на увазі? Ну, ми повинні кожного працівника нашого цінувати, але не просто на словах. Ми повинні і не лише за гроші, бо, ну, гроші теж ресурс обмежений. Нам треба знайти інші якісь механізми, які нам дозволять зберігати людей в цій системі. Про що ми кажемо? Передусім, це баланс навантаження і баланс робочого дня. Я вже на багатьох заходах це казав, але я дозволю собі це ще раз повторити. Якщо закон дозволяє працювати ЦНАП 7 робочих годин, то не треба працювати 9 і 10. Так, це добре для відвідувачів, але якщо вас немає, вас недостатньо персоналу, працюйте 7 годин. Працюйте 7 годин, щоб у вас було півгодини перед початком робочого дня, нормально підготуватися, півгодини після скласти акти по суб'єктах, все впорядкувати і виключити комп'ютер, коли закінчився робочий день, а не через годину після того. Працюйте з цим. Те, що ми казали, нам треба доносити керівництво громад, районних адміністрацій в Києві, що коли адміністратор 4 чи 6 годин працює на прийомі, а 2 в форматі бек-офісу без людини, це нормально. Він теж відновлюється і робить ту частину роботи, яку треба робити в той час. Баланс робочого дня, про це можна багато шукати. Ну, я думаю, що нам треба в цій площині, власне, якісь рішення винаходити. І навчання. Постійне навчання. Ми от перед початком заходу говорили, наскільки важливо, щоб ви і в офлайні мали можливість хоч раз в рік своїх працівників кудись відправити, щоб вони могли і від роботи відключитись, поспілкуватись з колегами, з усім іншим. Тобто це швидше підвищення кваліфікації. По енергозабезпеченню, ну, рішення десь на поверхні лежать, да, купити передусім щось. Може, тут і шведський уряд знову ж таки допоможе якось, хоча б великим київським ЦНАПам, ще комусь. Бо ненормально, коли вся система, вся черга посипалася, люди незадоволені, і ЦНАП не знає, що робити, з одного боку. Але з іншого боку, є частина речей, які можна робити навіть без світла. Ну, тобто, можна продовжувати консультувати відвідувачів, перевірити, чи вони прийшли з нормальним комплектом документів, щоб вони ще 5 годин не прочекали, потім в них немає якогось там папірця. Ну, тобто, можна наперед надрукувати заяв і заповнювати їх від руки, потім сканувати. Тобто, треба шукати якісь речі, які рятують ситуацію. І ще раз дякую, що пані Марина зараз тут, бо, мабуть, зараз буде це найбільша провокація від мене, про яку я хочу відверто поговорити. Це питання обов'язкового переліку послуг у ЦНАП, 523 розпорядження. Я мушу нагадати, що в 2020 році, коли був прийнятий закон щодо мережі ЦНАП, цей інструмент був використаний некоректно. Тому що мета переліку обов'язкових послуг у ЦНАП була не в тому, щоб там було 500 послуг одразу. Це мета була дати мінімальний стандарт. Щоб людина, яка живе чи в Києві, на Святошино, чи в Луцьку, чи в Кочубєївці, або будь-якій громаді, вона знає, що послуга ДРАЦ там точно є. А не так, як сьогодні, вона досі не знає, є там це чи нема. Тобто мінімальний стандарт, оце була мета 523 розпорядження. У нас воно пішло зразу в високий стандарт. Так? У нас там 200 для одних, 400 для інших. І ми тепер маємо ту проблему, що треба з чим щось робити. Що ми пропонуємо?
принаймні поговорити про це. Може, це складно буде прийняти політичне рішення. Ми пропонуємо подумати над тим, щоб розділити те, що зараз є в 523-му розпорядженні, на дві групи. Одна точно обов'язкова. У кожному ЦНАП має бути, і людина навіть не задумується, тому що це по життєвому циклу, їй там має бути надано. А друга, ми називаємо рекомендовано обов'язкові. Наприклад, податкова теж погодиться в якийсь період РНОКП видавати через ЦНАП. Ну не всі будуть ЦНАПи до цього готові. Тому, якщо якийсь ЦНАП, громада каже, ми готові, то для податкової це обов'язково. Це обов'язкова група послуг, щоб вона дружила з ЦНАПом і надавала ці послуги. Якщо ЦНАП ще не готовий, бо немає людей, інфраструктури, ще щось, для нього це рекомендоване. Давайте над цим подумаємо. Ну і стратегія, це я вже казав, це має бути і національна стратегія, як ЦНАП, який ми хочемо бачити в 2030 році, і в кожному ЦНАПі індивідуальна. Кожна команда має сформувати для себе і кожен рік оновлювати цю стратегію, збиратися всією командою, обговорювати, що, які змінились зовнішні умови, куди ми рухаємося, якими ми маємо стати. Мені показують там по дедлайну, так що в мене трошки вже з часом, але тут я казав, я обіцяв, що це не групи послуг, але одразу, вірніше, не графіки, але групи послуг. Ви чули це все. Ми не можемо, ні уряд, ні пані Марина, бо в неї теж обмежений людський ресурс в підрозділі в управлінні, ні Мінцифри, ні кожен СОВ. Дякую, що сьогодні Мінсоц з нами є, пан Денис. Його уповноважили тепер вирішувати всю цю проблематику, він так задумався, я бачу. Але разом ми точно зможемо це вирішити, бо ми бачимо, що все крутиться навколо трьох груп послуг. Насправді двох. Бо я думаю, що ветеранські – це більше ПСХ теж, так? Тобто нам треба Мінсоцу дуже сильно допомогти. Бо в Мінсоці теж мало людей. І тому разом з спільнотою ми повинні допомогти зробити щось якісне з інформаційними картками, з правилами, порядками, інструкціями, з взаємодіями, з усім іншим. Ну, тому що коли ці лідери тут, то з цим треба щось робити. Дякую, що пані Ірина Дубиківська теж сьогодні є. Я знаю, в принципі, в мене завжди один рецепт щодо ДРАЦ. Децентралізувати, хоч я цього слова в презентації не вжив, але Роман про це казав. Треба про це говорити. Тому що, ну, насправді ж послуга не складна. Якщо з реєстрацією місця проживання не стало проблем, то може і тут, якщо ми переделегуємо все в ОМС і не буде цього всього. Що робити далі, ми всі знаємо. Тобто, перше, концентруємось на найпроблемніших речах, так? Адмінпослуги соцхарактеру, включаючи ветеранський, може трошки більше ДРАЦ. Робимо те, що можемо в межах чинного законодавства, але думаємо, яка може бути стратегія. Що це може бути конкретно? Частина з вас знає, як нам пощастило на початку цього року. Ми так зустрілися з головою пенсійного фонду випадково на одному з заходів. І потім з ним провели за 3-4 місяці, ну десь 8 зустрічей. ЦНАПи, керівник пенсійного фонду. І оця комунікація дозволила вирішити більшість проблем. Ну, в Києві, ми бачимо, трошки залишилось, але інші громади сказали, стало краще. Що це означає? Комунікації бракує. Бо на першій зустрічі, я дозволю бути відвертим, пан Євгеній Капін сказав, ЦНАПи, ви там не то робите, не так. ЦНАПи пенсійному фонду, ви не такі, ви теж не то робите. Тобто, перша зустріч – це була сварка і конфлікт. З третьої зустрічі всі зрозуміли, що там люди і тут люди. І просто ми не говорили. Тому треба теж знайти, хто в Мінсоцполітики може бути тою групою людей, яка приймає рішення, яка готова рухатися, і зробити цю регулярну комунікацію спільноти ЦНАП. Про навчання, методичну допомогу – це само собою зрозуміло. Ну і, колеги, без самих ЦНАП, просто коли там експерти про щось говорять, проблеми не будуть вирішені. Вам треба теж інвестувати в це час, приїжджати на такі обговорення, приходити на регулярні зустрічі з центральними органами і пропонувати щось конкретне, казати, отут неправильна інформаційна картка, нам треба більше документів, щоб надати цю послугу. Вирішувати це поштучно, брати кожну проблему, відпрацьовувати, і спільними зусиллями ми точно все досягнемо. Дякую, колеги. Дякуємо, Вікторе, за такі підсумки. І, власне, в нас є зараз чудова нагода поговорити і про ці результати, і про ці пропозиції. Так, але у нас буде 30 хвилин для обговорення. Я також закликаю бути активними і вас, шановні колеги, хто тут у нас в залі, і всі, хто в онлайні, в Zoom, так, правило піднятої руки. Я нагадую, виступ до 2 хвилин, будь ласка, якщо ви хочете щось озвучити, запропонувати, так, але
Пані Марина Бобраніцька, у вас вже скільки разів тут сьогодні згадували, що я просто не те, що, знаєте, це мій обов'язок. Я вже дуже хочу вам надати слово, і вітальне, і невітальне. Пані Марина Бобраніцька, уже в форматі такого задаємо тон і для обговорення подальшого, але хочу вас запросити до слова. Пані Марина Бобраніцька, начальниця управління системного розвитку адміністративних послуг Міністерства цифрової трансформації, людина, яку знають усі в ЦНАПах і не тільки. Пані Марино, і наші надійні партнери, тому, будь ласка, дякую, запрошую. Дякую, колеги, дякую. Слухайте, ну згадували, гарним словом чи ні? Гарним. Я вас теж дуже рада бачити, завжди приходжу до вас, як, я не знаю, вже до родичів, до рідних людей. Мені дуже тішно сьогодні бачити і представників ОВА, і представників ЦНАП, і представників проєкту, так багато. І сьогодні будемо говорити про взаємодію. Я розумію, що я завжди несу сенс якогось майбутнього. По-перше, дуже дякую проєкту за це дослідження, за його результати, тому що не секрет тому, що всі ми знаємо, які в нас проблемні питання. Кожна громада знає, які в неї проблемні питання, кожен регіон знає, які проблемні питання, потім нам допомагають експерти, потім йдемо до координатора, і потім ось сидить представник СКМУ, взагалі знає, які проблемні питання в Україні, тому оця взаємодія, ми сьогодні про неї поговоримо. Дуже дякую вам за ці дослідження. Не секрет, що вони, ці проблемні питання є, але дуже класно, коли вони систематизовані, коли вони презентовані, і коли ми поетапно будемо брати їх в роботу. Тому дякую вам, колеги, дякую нашим партнерам за те, що підтримуєте такі ініціативи, тому що я особисто центри надання адміністративних послуг дуже люблю. І незважаючи на те, що весь час у нас якась проблематика, вони все одно є найкращими. Можливо, це тому, що ми так часто говоримо, намагаємося всі допомогти і дуже віддані своїй справі. Отож, дуже дякую, колеги, вам ще раз. І дуже дякую за роботу кожного з вас на своєму місці. Я в своїй роботі також намагаюся піддаватися цим проєктам нашим спільним. Тому, напевно, все так гарно і виходить. А те, що не виходить, ми отут от рефлексуємо і йдемо на наступний крок. Отож, як за 3 кроки стати офлайн-фронт-офісом готовим до цифрового майбутнього, точно мені скажуть і в Луцьку, і в Києві, і, я не знаю, Бобровиця також мені розкаже, але я спробую все-таки трішечки натякнути і спробувати нас якось трішечки занурити в майбутнє. І про проблемні питання також не забуду. Де мій клікер? Куди треба клацати? Де наш? Цифрове майбутнє в ЦНАП. Я вибрала 3 кроки, але в них намагалась вкласти абсолютно все необ'ятне те, що відбувається в центрі надання адміністративних послуг. Ми йдемо до того, що ЦНАП – це найзручніша офлайн-точка доступу до адміністративних послуг. Так вже є. Ми не то, щоб туди йдемо, просто ще не всі туди дійшли. У нас є питання належних ЦНАП, у нас є питання дієцентрів, у нас є питання величезної перенавантаженості ЦНАП у містах, і у нас є питання важливе і щемливе для наших сердець – відновлення центрів надання адмінпослуг. Це фізична, цифрова та інформаційна доступність, навчання персоналу і обізнаність громадян. Це, колеги, є в проблемних питаннях по дослідженню експертів Polaris. І про нього, про ці питання вже говорили точно, я там чула зверху, коли була на нарадах. Зупинятися не будемо, але точно що, коли фізична доступність, це людина приходить за тим, що їй потрібно. Коли цифрова, це вона опрацьовує свою послугу і з боку адміністрації, і з боку клієнта в цифрових рішеннях. І це пришвидшує процес усім. Інформаційна доступність – це про те, що вона знає, куди треба піти і за чим, і що з собою брати. І навчання персоналу, обізнаність громадян – це десь в частині ми робимо сьогодні. Те ж саме. Розвиток та модернізація інфраструктури, сучасне обладнання, розвиток мобільності. На жаль, наразі ми можемо тільки покладатися на допомогу міжнародних партнерів, за що ми дуже вдячні, але органи місцевого самоврядування, власне, і самі дуже сильно за цим опікуються і намагаються зробити ці свої офіси зручними для громадян. І все-таки той лозунг обличчя громади не втрачає своєї актуальності.
максимальний перелік послуг доступний для громадян. Пане Вікторе, вам 5, так, в повітрі. Але у нас пропрацювала робоча група, да, багато хто з вас є в цій робочій групі. І мені так аж трішечки комічно було споглядати, тому що ні, давайте залишимо цю послугу. Ну, може ж людина прийти, давайте залишимо, і хай ця буде, і ця буде нехай, і у нас тут є. Тому тут таке питання, однозначно потрібен якийсь мінімум, орган місцевого самоврядування має на це і право, і повноваження. Тобто, постанова, ну, ми зараз пішли в постанову, а не в розпорядження. Пане Олександре, не знаю, ми з вами про це поговоримо. Він вже махає, ні. Ну, так ми намагаємося зрозуміти з ЦОВами, щоб вони слухали більше нас, да, пане Денисе? 176 послуг на гіді від Мінсоцполітики, який формує політику Мінсоцполітики. Це страшне. Там ми просто під тими послугами погибаємо і народжуємо з кожного дня, але працюємо. Перезавантаження ЦНАП. Назвала таким гарним словом, як self-brand, але ви точно перезавантажуєтесь кожен рік? Я 3 роки з вами, і я вже чітко по кожному ЦНАПу точно міста знаю, наскільки вони перезавантажились. Хто з них пішов і зробив 5, 10, 15, 20 кроків до свого покращення? Ну, точно. І послуги обмежені в терміні, такі як послуга Міноборони по актуалізації військовозобов'язаних, так, пані Ларисо, чудово всіх витримала і на стресостійкість, і на швидкість, і на цифрову грамотність. Тому йдемо далі. Крок номер 2. Критерії. Ну і результат. Результат – це ЦНАП-медіатор державних сервісів в громадах з високим рівнем довіри громадян. Навіть якщо послуга десь в процесі реінженірингу на ЦНАП, навіть якщо послуга ще не запроваджена, навіть якщо не взяті повноваження органу місцевого самоврядування делеговані законом, все одно це медіатор, все одно людина звертається туди і отримує відповідну інформацію. Ну, хоче вони ходити цими ногами, ну, хочуть вони спілкуватися з вами, тому що ви посміхаєтесь, привітні, працюєте, і люди довіряють вам. Ми робили зріз довіри громадян до ЦНАП, і ви напрацювали собі, скажімо так, на проблему, тому що люди вам довіряють і до вас ходять. Через те ви перезавантажені. Тому через вашу гарну працю ми маємо такий шалений зріст клієнтів. Робота з порталом «Дія». Працюєте. Впровадження цифрових інструментів 100% ЦНАП для автоматизації процесів надання адмінпослуг. Скажу відразу, завершили працювати з вуликом. Наразі починається активна фаза взяття і тестування цієї системи. І відповідне положення про цю інформаційну систему готується на розгляд до секретаріату Кабміну України. Пане Олександру, вам привіт. Будете мати 2 акти. Один, який вас шокує, а другий просто трішечки заспокоїть. Ось, і не менше, ніж 90% рівень задоволеності громадян під час обслуговування ЦНАП. А є тут гора, немає гори, так? Немає Бориспільського району, ми знімали в них ролик. Тому що перезавантажили оцінку якості, модуль буде той же для вас не сюрпризний, але все одно ви перепідключитесь. Всі ваші зауваження, проблемні питання, які були висловлені щодо роботи модулю оцінки якості задоволеності громадян, ми врахували, перезавантажили, зробили, система вже у нас. І в цю середу ми будемо мати вебінар про електронну чергу, бо це ще один цифровий інструмент, розроблений нами. А в наступну середу вже будемо презентувати вам нову оновлену оцінку. Третій крок. ЦНАП – прозорий фронт-офіс, спроможний надавати високоякісні адміністративні послуги. От оце питання спроможності, належності. Ми всі вже зрозуміли, що не всі на одному щаблі. Ми всі зрозуміли, що не у всіх однаковий ресурс. Ми всі зрозуміли, що у нас проблемне питання є не перезавантажити, тому що наша жага до людиноцентричності і клієнтоорієнтованості має в цьому році під таким знаменом іти, як турбота про адміністратора. Тому що людиноцентричність і клієнтоорієнтованість має працювати в обидва боки. Ми вас дуже шануємо, цінуємо і поважаємо, і самі ж працюємо теж в своєму
як то кажуть, полі. Тому ми знаємо, що це таке, коли немає сил, немає мотивації, відсутня енергія. І ми будемо дуже старатися в цьому році намагатися накопичити цю енергію для вас і мотивацію збільшити цей закон про адмінзбір, тому що це, на мою думку, є таким інструментом підвищення такої мотивації. Спробуємо його подати, цей законопроект, правда, пане Вікторе, якимсь таким чином, який точно допоможе нашим центрам надання адміністративних послуг. Ну, для мене особисто це головна мета. Тобто проблематика обрахунку адміністративних послуг, визначення платності, визначення базовості – це, звісно, великі важливі питання, які є супутніми в моїй важливій цілі. В моїй важливій цілі – це все-таки допомогти центрам надання адміністративних послуг. Ми не можемо, на жаль, включити в перелік тільки платні послуги, дати їх 30, і центри надання адміністративних послуг будуть надавати тільки такі. Тому що все-таки це соціальний проєкт, соціальна реформа – це допомога, в першу чергу, людині. Тому послуги соціального характеру, послуги ветеранам – всі ці послуги мають мати місце в ЦНАП, тому що ветеранів більше, і людей, які потребують турботи держави, на жаль, більше. Залучення громадян до створення сучасного інноваційного простору державних сервісів. Це складне речення пояснюється одним – мають запрацювати місця для самообслуговування. Ми маємо зробити державний сервіс, зменшуючи цифровий розрив в своїй громаді, зменшуючи цифровий розрив в своїй області. Якщо людина, яка вже прийшла ніжками, вже ви їй попосміхались, вже ви їй допомогли і розказали, а все-таки послуга швидка є за місцем самообслуговування, і витягнути той витяг з реєстрації місця проживання, да, з реєстру, вона може самостійно, то будь ласка, ми не будемо навантажувати адміністративний ресурс ЦНАП. Від свого боку скажу, що за підтримки партнерів ми також розпочали соціальне дослідження. Ну, от сьогодні, напевно, вже трішечки запізнююсь на цю зустріч, але ми розпочинаємо соціологічне дослідження з приводу думки людей, чому вони приходять в офлайн-сектор за онлайновими послугами. Таких результатів вже, зрозуміло, може бути 3, а то й 4. Я для себе вже цю картину розумію, але потрібно все-таки підтвердження, щоб люди про це сказали. Перша, я не довіряю. Друга, у мене вимагають папірець, і тут уже проблема складніша, тому що там ми працюємо з людиною, чому є недовіра, і доопрацьовуємо сервіс. А в другому, це треба йти в територіальні підрозділи, де ж той папірець, довідку про склад сім'ї все-таки вимагають? Ну, хто ж це така людина, яка вимагає цей папірець? От з нею треба познайомитися і все-таки завершити цей реінженіринг. І третя, я не вмію, в мене немає девайсу. Ну, тобто, це те, що потрібно в ЦНАП. Якщо в мене немає девайсу, я не вмію, не розумію, мені треба допомога. Оце наша історія з вами, колеги, тому що з тими громадянами ми і працюємо. А там, де людини є девайс, вона вміє, просто в неї трішечки якийсь страх, що вона якусь кнопку натисне, а ще є таке, знаєте, в прикладу відповідальність на орган. Хай адміністратор буде винен. Не я натисну цю кнопочку, а вона. Все-таки мені так буде легше. Ну, тобто, з цим теж треба працювати. Ну і простір, ЦНАП долає цифровий розрив, це те, що я сказала, місця для самообслуговування. Вчимося бачити ключове. Звісно, автоматизація, режим без паперів, безбар'єрність, всі над цим працюють. І супутні послуги. Це для людей, не для адміністраторів. Основні суб'єкти ефективної взаємодії. Я цей слайд показую дуже часто і нашим цифровим лідерам в регіоні, тому що я пояснюю, якщо ми не будемо отак от всі взаємодіяти, розробник політики, координатор сфери, суб'єкт, фронт-офіс, бек-офіс, отримувач, якщо всі оці, пане Денисе, не будуть працювати, то нас з управліннями соціального захисту знову почнеться ота вся. Ви не турбуйтеся, я вас так згадую, так як мене 5 разів до цього, розумієте?
Ось, основні продукти ефективної взаємодії. НПА з чітким порядком впровадження послуги, тут представники ЦОВ мене зрозуміють, розробка, підтримка під час впровадження. Тобто FAQ по послузі повинно бути обов'язково, тому що тих корнер-кейсів, а я проживаю там, де зареєстрована військова частина, а я там, а я тут, а в мене донька-син, а там за кордоном. І тут дуже багато всього, тому ця розробка обов'язково, тут більше до медіатора, як до нас. Інформаційно-технологічні картки. Біль біллю. Працюємо другий рік. О, пан Денис сам виглядає вже до мене. Все, ми з вами вже налагодили контакт. Інформаційна та технологічна картки. Пане Денис, якщо ви не виступаєте, то в діалогах з громадами ОВА і іншими колегами скажіть, наскільки це тяжка робота зактуалізувати інформаційну картку. Ні? Обов'язково. Навчання, актуалізація на гіді, тому що там шукають, і навіть по моєму дослідженню, шукають більше інформації адміністратори і працівники сфери, ніж громадяни. Громадянам простіше запитати в людини, а от адміністратори користуються гідом. Внесення в обов'язковий перелік послуг, робота з бек-офісом, обов'язково, бо ми вносимо, а бек-офіс каже, ні-ні-ні, не приходьте до мене, да? Яка там у нас послуга остання? Гірська територія, да, у СЗН, Львівській області, в Східниці, не хоче приймати, каже, не знаю, зміни в законодавстві то є, а я не готовий. Моніторинг, аналітика, оцінка і після цього, звісно, реінженіринг і розвантаження наших ЦНАП. Ефективна і неефективна взаємодія. Можна почитати, але я знаю, що ви все це чудово знаєте. Спільне опрацювання – прийняли НПА, прописали, намагались схопити все. Да? Неправильно тут, правильно. Розробляємо картки відразу, відразу. Відсутні картки. Навчаємо фронт і бек. Тому що одні знають, інші не знають. Застаріла інформація на гіді, слабка комунікація, все, ніхто. У мене телефон червоний, як тут треба тепер робити? Беремо участь в моніторингу, відсутній моніторинг, бо так ви самі будете знати, що у вас в топі. Ми збирали від громад, від усіх сьогодні, 53 топових послуги назбирали. Тобто ми дали 50 основних, звісно, РМП вперше, паспортні і так далі. Тобто я їх і так знаю, але громади ще раз підтвердили, що в них є популярним. До речі, вийшли дві послуги транспортні, які я не очікувала, що будуть популярними. Це перевезення габаритних і небезпечних вантажів. Оцінюємо, рефлексуємо, що ми, в принципі, сьогодні робимо і надаємо перший етап розвитку по результату дослідження і рахуємо наші бенефіти. Обов'язково. Ми маємо хвалитися тим, що ми робимо, ми маємо поважати себе і ми маємо обов'язково любити один одного. Чинна мережа ЦНАП на півріччя, здається, дуже сильно не буду показувати, показую завжди, але це просто як свідчення того, що нас ну дуже багато. Надані послуги, та величезна кількість, за півріччя 10 мільйонів, зараз буде вже близько 12. Послуги на порталі Дія працюємо, тобто зараз вже ми на погодженні 207-го наказу на кінець-то і будемо запускати послугу витягу. І тут треба дуже обережно, щоб все-таки витяг у нас був апостильований, а не просто роздруківка. Я вам дякую, неймовірно дякую. Ви слухали дуже уважно, мені аж страшно, тому що ви все це, колеги, знаєте краще мене. І я вам дуже дякую, що кожен на своєму місці, не очікуючи презентацію або якогось проблемного питання, все-таки рухає цей процес і сфера надання адміністративних послуг у нас набагато краще. Ви можете самі це порівняти. Дякую. Дякуємо, пані Марино, але тепер у мене як модератора когнітивний дисонанс, що ж нам обговорювати далі, чи оці плани майбутнього, чи те, що ми презентували. Да? Але будемо старатися тримати в фокусі це в комплексі, напевне, тому що нам важливе і сьогодення, те, чим ми живемо, що, в яких умовах ми перебуваємо, що з цим робити. І зрозуміло, що тримати рамку майбутнього, і якщо міністерство профільне, цю рамку окреслює, бачить, і ми всі разом чіткіше бачимо обриси оцієї стратегічної рамки, то вже безумовно хочеться й далі обговорювати і плани якісь там, і заходи, і реалізацію, і таке інше. Тому ми не можемо до цієї рамки навіть тиждень дійти,
зможемо до цієї рамки підійти і почати, поки ми не подолаємо всі проблемні питання, які ви сьогодні подаєте на вивчення. Тобто це ж неможливо. Якщо ми не подолаємо проблему в картках, ми ніколи не будемо наповнені тими послугами, які чітко і ясно людина розуміє, що може отримати. Бо адміністратор, не маючи картку, і сам не знає, як її надавати. І технології процесу також не знає. Тому поки ми не подолаємо сьогоднішній досвід, ми не підійдемо до рамки. Моя задача в тому, щоб цю рамку дати, бо це має бути амбітна ціль. Знаєте, є різниця між менеджером і лідером. Менеджер – це той, хто каже команді, значить, у нас є точка А, ми маємо прийти до точки Б. А лідер каже, дивіться, у нас є точка А, а ще там до кінця алфавіту у нас 30 літер, і ми маємо всі ці пройти. І знаєте, буде дуже складно, але буде дуже потім класно. Тому давайте будемо лідерами кожен у себе. Дякую. Дякуємо, пані Марино. Ще раз і ще раз за надихаючий підсумок і мотивуючий. І дякуємо за участь у нашому заході. Дорогі колеги, у нас є ще трохи часу насправді для обговорення. Онлайн-учасники можуть також і учасниці писати в чаті. Ми вам теж будемо вдячні, якщо у вас є якісь ще пропозиції чи ідеї, в тому числі для подальшого працювання. Свої рефлексії, будь ласка, теж можете писати в чаті, якщо не хочете брати слово. Але слово теж можете брати онлайн-учасники і учасниці. Ми переходимо зараз, от давайте трошки часу, ну там хвилин 6-7 може. О, пан Олександр Каменчук продовжує тренд. А я хочу сказати, пан Олександр, представник секретаріату Кабінету міністрів, пан Денис, якого згадував Васильєв, представник Міністерства соціальної політики в нас в залі, у нас пані Нона Корж і пані Ірина Дубиківська, департамент державної реєстрації Міністерства юстиції України. Правильно? Правильно. У нас в онлайні також були заявлені учасники, і сподіваюся, ви з нами, з Мінветеранів, з Пенсійного фонду, з інших центральних органів виконавчої влади, з обласних адміністрацій. Тому, будь ласка, пане Олександре, вам слово, і колеги також доєднуйтесь до обговорення. Вам не дали мікрофон не того кольору. Нормально. Добре, шановні колеги. Багатьох із вас я знаю вже давно. З послугами займаюся теж давно, ще в Мінекономіки займався. Займався, був один із тих, хто допомагав написати закон про адмінпослуги, закон про дозвільну систему. 523 розпорядження першої редакції теж було співавторством. Тому, але повернусь до теми. Я подивився презентацію Polaris, і мені хотілося якраз задати вам питання на майбутнє, як працівникам ЦНАПу. Всі казали про фінансування ЦНАПів і про адмінплату за адмінпослуги. Скажіть, будь ласка, основні проблеми були соціальні послуги, послуги ветеранів, ветеранок і ДРАЦ. Із цього перераховано тільки 50% послуг. Це послуги ДРАЦ є платними, все остальне безкоштовне. Як ми хочемо з вами, подумайте, вирішити питання щодо фінансування, якщо основні послуги, вони безкоштовні. Тобто, тут питання більш глобальне, це зміни по бюджетному законодавству, щоб органи місцевого самоврядування закладали в бюджетах, а не ми за рахунок уявимо послуг, найбільш популярних послуг реєстрації актів цивільного стану, саме про одруження або розлучення, будемо закривати послуги соціального характеру. Це як буде? Шлюб буде коштувати 1 мільйон, щоб закрити всі інші соціальні послуги? Давайте якось подумаємо. Мені здається, це питання закон про адмінзбір не вирішить. Це інше питання. Адмінзбір не надає таку, там послуги є не такі популярні, не такої кількості, щоб закрити ветеранок, закрити послуги соціального характеру. Чи може бути з державного бюджету якась там дотація? Це теж питання для обговорення. Але шлях для вирішення, я думаю, що ми законом про адмінзбір не вирішимо щодо оплати. Так, в тому числі сюди відносяться умови оплати праці. Бо оплата праці, крім міста Києва, здійснюється все з місцевих бюджетів. Порахуйте кожен ЦНАП свій бюджет і подивіться, чи зможете ви закрити
оплату праці, в тому числі за ці кошти. Я думаю, вам не вистачить цих коштів. Тобто, знову повертаємося, інша тема, треба ще щось врегулювати. Мені здається, це те, що казав пан Віктор, те, що колись асоціація міст, здається, да, заблокувала, те, що прописати обов'язковість яких утримання. Але будьте з цим обережні. Бо в деяких громадах міські голови або депутатський корпус каже, ми вам поставили 10 тисяч гривень на місяць, от і живіть. Тут треба бути обережним. Це я із практики кажу, я в Мінекономіки всі варіанти обговорював, ми всі послуги перевіряли. Я думаю, Мінцифра теж це всі знають. Далі, з умовами плати, оплати праці і пливність. Це проблема не тільки в ЦНАПах, це проблема по всьому сектору, як державної служби, так і служби в органах місцевого самоврядування. Вона була до початку повномасштабного вторгнення, зараз ще посилилась. Я можу сказати, у мене відділ, ми займаємося адмінпослугами і адмінпроцедурою, то все, що в уряд заходить, йде до нас. У нас працюють 3 особи. Я і ще 2 колеги. Все. Тобто, плинність велика, людей нема, нам сказали, навіть не збільшити, грошей на це в бюджеті нема. Ну, от відповідь. Але акти ми всі вичитуємо, те, що приходить і Мінсоц, і Мін'юст, і Мінцифра, змушені, так же само, як ви, або хочемо покращити. Тому питання умов оплати праці, крім міста Києва, бо у Києва ще важлива гірша ситуація, бо у міста Київ, вони держслужбовці, вони по закону про державну службу, і є закон про органи місцевого самоврядування. Відверто, була у нас класифікація посад. Що відбулося в державній службі, ви собі не уявляєте. Бо є так звані сім'ї багаті, ми їх так називаємо, шуткуємо. Ті, хто отримують більшу зарплату, ніж інші. В багату сім'ю, в сім'ю належать аналітики, ті, хто пише нормативно-правові акти. А є інші сім'ї, такі сім'ї, як бухгалтерія, кадри, департаменти з документального забезпечення. Вони належать до іншої сім'ї з точки зору класифікації, і вони отримують трошки менше грошей, можливо, десь навіть дуже менше. І тут почалося. Я даже скажу більше, аналіз попередніх зарплат показав, знаєте, де саме більше отримали зарплату? Кадри і бухгалтерія. Вони сіли вниз, і тепер почалось тут постійно хотять себе підняти. Грошей в бюджеті нема ні в органах місцевого самоврядування, щоб забезпечити, ні в державному бюджеті, бо ми забезпечуємо зараз підтримку Збройних сил, максимально туди перераховуємо. Щоб ми розуміли з вами, що субвенції зараз на зарплати для ЦНАПів не буде. Тому тут питання, я задаю питання, сам знаю на їх відповідь, чесно, як це вирішити. І ще було, переліки послуг. 523 розпорядження, дуже гарно, дійсно, коли його опрацьовували, оце останнє велике, ми як секретаріат Кабінету міністрів писали застереження до проєкту, що зазначений перелік надто великий, випали послуги, які є більш популярні, нема там послуги пенсійного, ще яких, але тоді було прийнято рішення, в редакції розробника. І щодо послуг, там була сказана готовність, неготовність ЦНАПу. І з практики можу сказати, що деякі ЦНАПи не хочуть запровадити у себе послуги, які є безкоштовні. Платні – вони готові, безоплатні – не готові. Навіть ті ж послуги пов'язані з ветеранами. Деякі ЦНАПи в містах України кажуть, я не хочу цю послугу, бо вона безкоштовна. І тільки через тиск, через ветеранів, через це відбувається послуга заходить. Тому, чи можна сказати, нехай ЦНАП визначиться? Ну, питання. Тут теж треба подумати. Я думаю, що ми повинні якось прийняти. Бо, як казано, я прийшов в місто Київ, Києву вирішив, а я приїхав в місто У Черкаської області. А у них нема. Тому це питання до нас з вами. Я думаю, що і ми, і проєкт «Поляріс» може допомогти, як це все вирішити. От. Це якщо коротко. Енергетика – це таке питання. Але я відповів. Дякую. Дякуємо, пане Олександре. Я, користуючись нагодою, скажу, і пані Наталя Шамрай до нас доєдналася, голова Всеукраїнської асоціації ЦНАП і директор департаменту ЦНАП міста Києва. Пане Олександре, а ми, власне, зібрались на цій площадці,
І не тільки на цій, напевне, і будемо далі збиратися, щоб у ЦНАПах була ситуація краще, як в секретаріаті Кабінету міністрів. І в першу чергу скадрами, тому що дійсно персонал важливий, і ми все одно будемо про це говорити, і нам треба шукати рішення. Ми розуміємо ті обмеження, теж про які ви кажете, але що я про це кажу? Можливо, хтось із колег хоче теж взяти слово. Практики з ЦНАПів, з обласних адміністрацій. Будь ласка. Пані Лариса, да. Луцький ЦНАП. Хочу відразу, Саш, але верди сказати, от те, що ти говориш про кількість послуг соціального характеру і платність послуг, це зовсім різні речі. Тому що послуга соціального характеру, яка надається, має надаватися в ЦНАПі, не в тому вона складна, а в тому, що вона в часі займає годину. Витяг з реєстру актів цивільного стану, який вартує 51 копійку, займає 2 хвилини. Хоча в РАЦах вона займає, вартує 510 гривень. Чому двійні підходи по оплаті? Значить, можна? Чому сьогодні ДП-документ підняло вартість паспортів на 500 гривень, а в ЦНАПах ні? Чому такі двійні стандарти до надання послуг? Оце платність послуг, розумієте? Не перекриємо ми соціальні послуги отими коштами. Не вистачить, можливо, кошти на оплату праці працівників. Так, місцеві бюджети закладуть. В той же час не можуть закласти більше, тому що тарифна сітка обмежує. Премія скільки відсотків? 10%. Оклад має бути такий. І навіть ті місцеві громади, які мають можливість, у нас є громади досить таки спроможні, вони не можуть цього зробити, тому що поставлені в певні рамки. Про це треба думати. Дякуємо, пані Ларисо. Тільки з вашого дозволу, пані Ірина, але я хочу трошки себе реабілітувати, бо представники Мінветеранів у нас тут теж є в аудиторії. Дякуємо, що ви з нами. Будь ласка. Тільки з вашого дозволу я встану, бо мені важко сидіти. Дозволите поряд з вами? Геть навіть свої папери заберу. Я думаю, вони перекликаються дещо. Ну, тільки в мене прохання, бо ми трошки по часу, щоб ми так динамічно. Насправді цікаво чути історію того, що у окремих це відомчі інтереси, а в інших це недостатність фінансового забезпечення. Давайте будемо речі називати своїми іменами. Система реєстрації актів цивільного стану, зокрема теж територіальні підрозділи Мін'юсту, має фінансування з двох джерел. Джерело загального фонду державного бюджету і спеціальний фонд. З загального фонду державного бюджету за це півріччя ми отримали на наше фінансування 98,5% на заробітну плату, 0,5% на оренду і ще 1%, який був пов'язаний з оплатою охорони. Все інше, що нам потрібно також, як і ЦНАПам, папір, картриджі, комп'ютери, знищені приміщення, переміщення архівів, додаткові працівники, зокрема, прибиральниця, ведуча обряду, діловод, консультанти, все інше, ми фінансуємо за рахунок спеціального фонду. Жоден працівник відділу РАЦ, маючи якийсь відомчий інтерес, не бере в руки кошти. Ці кошти без НАЛ, вони йдуть в спеціальний фонд, і тільки міжрегіональне управління юстиції за потреби, яку надає відділ реєстрації, може сказати, отут ми тобі оплатимо електрику, тут ми не зможемо це профінансувати, бо ти не заробив. Ось тут є проблематика з наступним. Тому у нас абсолютно ідентичні з вами проблеми. Теж кадрова плинність, теж заробітна плата, вона є дуже низькою. Керівник отримує 13 тисяч, заступник 12 тисяч, головний спеціаліст 9 тисяч і спеціаліст першої категорії або просто спеціаліст 7 тисяч. Звичайно, дещо краще в тих, хто поряд з територіями прикордонними або поряд в тих зонах, де активні бойові дії, тому що там застосовується коефіцієнт по постанові. Але загальна картинка не кольорова і не гарна. Разом з тим, про платність наших послуг. У нас з вами діє одна й та сама історія – це декрет про державне мито. Чи потрібно його вже давно змінити і вбити? Абсолютно погоджуюсь, його потрібно давно змінити і вбити. Чи стануть всі послуги платними? 100% ні, бо такі базові послуги, як реєстрація народження, такі послуги, як реєстрація смерті, вони не можуть бути платними. Це обов'язок держави фінансувати цю історію. Насправді, ми
на зараз маємо платні послуги. Ці платні послуги дозволяють нам не шикувати, не розкошувати, не мати якісь наднеможливі заробітні вплати в порівнянні до ЦНАПів, а просто елементарно вижити в умовах війни і в умовах реалії фінансування. Чи є платні послуги обов'язковими? Ні. За відповідною постановою вони надаються за бажанням сторони. Тому сторона може отримати їх, а може і їх не отримати. Чому різна плата в ЦНАПі і в відділі реєстрації? У нас з вами однакова плата. Витяг 73 гривні, дублікат документу 51 копійка. Але якщо заявнику потрібні наші послуги з консультування, легалізації, розповісти про те, як цей документ буде дійсним чи не дійсним за кордоном, у нас є можливість надавати відповідні послуги додаткового характеру, зокрема щодо консультування. Ну, насправді скажу, наш з вами показник роботи є дуже потужним, що ви, що ми виконуємо належну велику кількість послуг, є велика кількість СНАПів, які підключилися в цьому році до надання послуг в сфері реєстрації, є проблематики в окремих регіонах, зокрема, наприклад, Одеська область, але це вся історія, я думаю, вона буде і далі вирішуватись абсолютно позитивно. Тому, чи зможемо ми зробити всі послуги платними, і чи зможемо ви за рахунок цих послуг вижити, а ми за рахунок цих послуг не вмерти, відповідь мають давати відповідні органи, які мають проаналізувати історію фінансування дуже-дуже правильно і грамотно. Чи потрібно, щоб державне мито було 51 копійка? Точно ні. Чи може бути пошлюб за 10, 20, 30 чи 1 мільйон? Теж точно ні. Тому треба знайти якийсь позитивний баланс. Але насправді дякую вам за увагу, за те, що долучили до цього заходу, і дякую за те, що допомагаєте нам ставати кращими. Дякуємо, пані Ірино, і власне за ті тези, які ви озвучили, і за, знаєте, коли ми будемо в одному напрямку всі дивитися, то тоді вже можна удвох іти. І не вдвох, а нас багато, тому мусимо рухатися разом і точно в одному напрямку, тому що чимало питань, чимало викликів, бо ми насправді не кажемо про проблеми, ми кажемо про виклики. Тобто це те, що ми повинні взяти в нашу роботу і подолати. Але це буде на підсумки, це ще не зараз. Можливо, чи є в нас в онлайні бажаючі, поки не бачу, не бачу. Піднімайте руки теж, якщо хочете виступити. І ще в нас є, ну давайте ще кілька коментарів. Дякую. Ірина тільки, будь ласка, да, представляйтесь. Тільки, так. Ірина Гончаренко, експерт Асоціації міст України. Я хочу подякувати за запрошення організаторам заходу, подякувати за цікаві дослідження, достатньо актуальні. І хочу сказати, що Асоціація міст України теж, в свою чергу, проводила опитування проблемних питань органів місцевого самоврядування. І, зокрема, велика кількість питань проблемних озвучила саме в діяльності ЦНАПів. За результатами опитування членів Асоціації міст України, а це близько 1070 громад, виданий збірник проблемних питань, і всі ці проблемні питання були направлені до Кабінету міністрів України, і наразі ми вже отримуємо реакції центральних органів виконавчої влади з відповідями на поставлені питання. І хочу підтримати і підтвердити, дійсно, проблемні питання, які озвучені були в даному дослідженні, абсолютно ідентичні тим проблемам. І, скажімо так, максимальна більшість учасників опитування зазначила необхідність затвердження закону про адміністративний збір. Це потреба громад. Дуже багато питань було озвучено щодо доступу до державних реєстрів, як в частині електронної взаємодії, так і в частині, бодай, перегляду інформації для уточнення або підтвердження якихось даних, які надаються для надання послуг. Це і оплата праці. Це і було зазначено обов'язковість, ну, бажано, і навчання, і спілкування, і обміну досвідом, і якась методична підтримка ЦНАПів, і
Дуже дякую, що ці питання також розглядаються і проводяться вебінари навчання, тому що і плинність кадрів, і велика зміна на законодавчому рівні весь час потребують того, щоб працівники були в курсі. А, на жаль, це теж дуже складно, тому що ну, всі ми бачили, яка відвідуваність, яке навантаження, і просто знайти час для того, щоб бути в курсі всього, що відбувається. Тож, звичайно, підтримка дуже необхідна. І хочу подякувати всім учасникам дослідження і за результатами отриманих відповідей від органів влади. Асоціація міст України опрацює всі отримані звернення. Зокрема, хочу подякувати зараз представникам Мін'юсту, ми вже отримали від них відповіді на частину питань. Крім того, був проведений захід асоціацією міст щодо роботи з реєстрами громад, там, де було дуже багато питань. І ми також отримували відповіді. Все це опрацьовується і буде оприлюднено. Дякую за увагу. Дуже дякуємо вам, щоб теж поділилися рефлексіями і, власне, своїм уже досвідом і практичними кроками, як ви рухаєтеся. Тут точно є привід і предмет для подальшої синергії, так, і координації зусиль. Дорогі колеги, може ще піднята рука в зумі. Пан Олександр Самчук, Баранівська громада, Житомирська область, керівник ЦНАП. Будь ласка, пане Олександре. Вітання всім. Надзвичайно приємно бачити в проєкті «Поларіс» таких потужних експертів, як Петро, Роман, Віктор. Всім вітання. Окремо хотілося подякувати Марині Бубраніцькій, за сприяння якої в минулому році за підсумками форуму в місті Києві нашій громаді вдалося закупити обладнання для послуг сервісних центрів МВС. Дійсно, я хотів би підтвердити всі слова колег, які попередньо виступали по даних питаннях. Знаєте, дійсно, на місцях є проблеми, в тому числі і суміжних громад, суміжних центрів надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день державою задекларовано деякі адміністративні послуги екстериторіального характеру. Звичайно, це чудово, але на сьогоднішній день на місцях ми маємо ситуацію, коли одна громада створила центр надання адміністративних послуг, а в іншій громаді депутати не підтримали створення того чи центру надання адміністративних послуг. І на сьогоднішній день, зокрема, послуги ДІАМУ, які відносяться до екстериторіальних, і це, до речі, безкоштовні адміністративні послуги, громади зобов'язані приймати суміжних жителів населених пунктів. Тому дійсно закон України про адміністративний збір, як казали попередні виступаючі, на 100% не вирішить фінансових проблем. Але дійсно центр надання адміністративних послуг – це є соціальний проект. Це не якесь приватне підприємство, яка мета якого – це отримання прибутку. Ну і ще одна така проблема на місцях – це логістика пакетів документів до суб'єктів надання адміністративних послуг. У нас виникають з деякими суб'єктами дискусії в плані того, що громада створила центр надання адміністративних послуг і вона мусить вирішувати це питання. Але ми маємо розуміти, що один чи два пакети документів за 30-40 кілометрів доставити суб'єктам надання адміністративних послуг – це досить складно. Дійсно, виходом було би це переведення їх в цифровий варіант. До речі, як і поступово все частково і робиться. Тому так, дякую за увагу. Дякуємо, пане Олександре, за ваші теж дуже цінні думки і дуже важливі, і за те, що ви конкретним досвідом і ілюстраціями ще раз підтверджуєте ті висновки, які ми сьогодні тут озвучували по результатах дослідження, бо, власне, ті такі детальні коментарі, які учасники опитувань теж залишали у відкритих запитаннях, вони теж багато в чому стосувалися саме отаких речей, які пов'язані з оцими браком фінансових ресурсів, тому що логістика паперових документів – це теж дуже непросте питання. Особливо громади, які віддалені від районних центрів, там, де суб'єкти розташовані. Дуже дякуємо. Колеги, чи є ще? Бонус від мене – 2 хвилини на завершення. Хто? О, Мінветеранів. Так, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Інна Павленко, я начальник відділу формування і надання сервісних послуг ветеранам Департаменту соціальної політики Мінветеранів.
Я дуже уважно дивилася результати дослідження, і мене здивувало, я хочу сказати, те, що 20% сказали про те, що ветеранські послуги є одними із найскладних послуг, тому що мені здається, на сьогоднішній день, після того, як ми в 523 розпорядження все-таки внесли в минулому році певні зміни, і зараз ми за результатами роботи з ЦНАПами намагаємось актуалізувати, переназвати, деякі послуги виключити, тому що дійсно деякі назви цих послуг є незрозумілими як для отримувачів, так і для адміністраторів послуг. Ми на сьогоднішній день всі картки роздробляємо вчасно і доводимо до адміністраторів центрів надання адміністративних послуг через обласні військові адміністрації. І тут я хочу сказати, що є велика роль в тому, наскільки швидко попадає інформація в ЦНАПи, звичайно ж, і обласних військових адміністрацій. Але ми не виключаємо, і я думаю, багато хто особисто мене знає, і ті, хто в залі присутні, і ті, хто на екрані, кого я бачу, Марина із Долбунова, доброго дня. І багато ЦНАПів я відвідувала. Тому з комунікацією у нас тут все в порядку, я думаю, що ми її налагодили. Але в цій комунікації, ви знаєте, я хочу сказати, можливо, є трошки і якась, ну не можна сказати, що її багато, але чи вона дійсно така ефективна. Тому що коли в адміністратора є, я точно знаю, що є інформаційна картка послуги, а адміністратору простіше зателефонувати на особистий телефон, зокрема мій, і запитати, а ось тут до мене прийшов такий-то заявник, у нього такі-то документи і він щось хоче. Я пропоную подивитися інформаційну картку і прочитати перше речення, кому надається ця послуга. 5 хвилин ми шукаємо інформаційну картку і говорю, ми зараз провели серію вебінарів. Ви знаєте, всі області, вибачаюсь, крім міста Києва, прослухали, ми по 2,5 години відповідали на питання. Перша послуга, по якій було роз'яснення, це встановлення статусу учасника бойових дій. І вчора о 20-й годині у нас іде переписка з однією з областей, а чи має право така-то особа до нас звернутися? Тоді виникає питання, а чи не занадто багато комунікації, чи не потрібно все-таки читати ті роз'яснення і користуватися тими документами, які у вас є? Значить, ми якість прийому документів можемо проаналізувати по пакетах документів, тому що наше міністерство, мабуть, із всіх ЦОВів є одним із суб'єктів надання послуг, які, ну, тобто ми найбільше послуг надаємо безпосередньо ветеранам і безпосередньо наш департамент соціальної політики. Ось ми собі зробили такий зріз. На сьогоднішній день до нас надійшло більше 600 пакетів послуг, 600 пакетів документів по різних послугах. Ми зробили моніторинг, і цей моніторинг, я вам хочу сказати, він не до якості прийому документів. Беззаперечними лідерами по наданню всіх послуг, звичайно ж, за якими звертається ветеран, це є місто Київ і Дніпропетровська область. І тут у нас, ну, скажімо так, шляхом помилок у нас налагоджена, я на сьогоднішній день вважаю, ефективна співпраця. Коли ми бачимо, що пакет документів не так прийнятий, ми це не вирішуємо там на якомусь нижчому рівні, а безпосередньо я, як начальник відділу, мені передають з певної комісії документи, і я з панією Наталією Ткач комунікую, в чому ж все-таки є помилка в документах, можливо. І помилки – це нормально. Поки в нас немає цифрових продуктів, ми так це визнаємо, що ми працюємо в папері, в нас є час відпрацювати ці документи. Тому що коли ми перейдемо в цифру, я думаю, тоді буде складніше працювати. У нас зараз 2 послуги, три йдуть першочергово. Це витяг з ЄДРВВ, встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого. І коли це вже буде цифровий продукт, це буде складніше. А зараз на папері ми можемо додати документи, доопрацювати. І
там, де є помилки, це нормально. Тут головне якість, що люди приймають і не бояться. Але є питання до тих областей, від яких не надходять взагалі до міністерства пакети документів. Послуга, зокрема, призначення одноразової грошової допомоги у разі загибелі або інвалідності деяких категорій осіб відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Це найбільш затребувана послуга. І дуже багато до нас звертається ветеранів, можливо, членів сімей загиблих зараз менше, тому що вони мають право на таку виплату в іншому розмірі від силових структур. Але особи з інвалідністю внаслідок війни звертається дуже багато. І дуже прикро, що по деяких областях взагалі не надійшло ні одного пакету документів. Ми не говоримо про маленькі ЦНАПи, а ми говоримо про ЦНАПи, які знаходяться в містах обласного значення. І знаєте, я сумніваюсь, що не звертаються ветерани. Коли ми говоримо на вебінарах про те, що коли до вас прийшов ветеран, подав пакет послуг, пакет на послугу встановлення статусу видача посвідчення, коли ви йому видали, видаєте посвідчення, він може паралельно подати документи і на призначення пільг на житлово-комунальні послуги, і ви можете наніслати документи на одноразову грошову виплату до Мінветеранів. Це якби має знати про це все і повідомити все-таки адміністратор. І ми про це говоримо на вебінарах. Але я не розумію, чому багато хто не чує. І не такі вони складні ветеранські послуги насправді. У нас уже по всіх послугах, ми за останній рік у всіх постановах затвердили форми заяв. Адміністратори, які працюють з ветеранськими послугами, знають, що у нас в картках було написано «заява довільної форми». Сьогодні ми затвердили всі форми заяв, де в нас вже визначений перелік документів. Ну, і тут я хочу сказати, мені здається, що ми зі своєї сторони, зі сторони Мінветеранів, уже на будь-яку комунікацію готові, ми готові прислухатися, ми просимо навіть наші інформаційні картки опрацювати до того, як вони затверджені, деякі ЦНАПи, і сказати, як з практичної точки зору, чи вам зрозуміло, чи не зрозуміло, ну, мені залишається тільки сказати, користуйтеся тим, що ми для вас робимо. Да, дуже дякуємо. Дякуємо. Але пані Наталя Шамрай ще просить слова. Я не знаю, чи мені варто нагадувати, що у нас програма, в принципі, є якийсь таймінг уже. Але тут таке тепле обговорення, що я не можу проігнорувати цей запит. Дуже дякую, але є про що говорити, є про що значить ще робити, да, якщо в нас є проблеми з наданням цих послуг. Але, пані Наталю, будь ласка, вам мікрофон. І прохання по суті. По суті. Я прошу пробачення, що не з самого початку з вами, але трошечки рефлексії з того, що я почула. Дякую, по-перше, за ту напрацьовану роботу і надану нам для роботи. Це дійсно корисно і будемо працювати далі над цим. Але з того, що тут було актуальне і важливе, ну, по-перше, умови оплати праці, розуміння дефіциту ресурсів в територіальних громадах, в державному бюджеті, де будь-де під час воєнного стану. Хочу сказати, що нам треба всім оптимізуватися, припинити дублювати функції бек-офісів, да, тобто суб'єктів надання адміністративних послуг, все ж таки з'ясувати в державі, де повинні бути ці функції, ну, наприклад, реєстрація актів цивільного стану в органах місцевого самоврядування чи в органах державної влади. Те ж саме хочу сказати про дубляж функцій фронт-офісів. Якщо ми зараз тут казали багато про послуги соціального характеру, про те, що послуги надаються управліннями соціальних захистів населення, послуги надаються пенсійними фондами, в яких так само є свої фронт-офіси. І це все, знову ж таки, ресурси. Да? Тобто на сьогодні послуги соціального характеру можна отримати в трьох локаціях – в ЦНАПі, в УПСЗН або в пенсійному фонді. Тому все ж таки, враховуючи брак ресурсів в державі, треба визначатися. І тут я переходжу до того, що всі алгоритми і процедури повинні бути чіткі, прозорі і закріплені в інформаційних та технологічних картках.
До того, щоб ці всі картки були зрозумілі для всіх адміністраторів ЦНАПів і для всіх ЦНАПів, тут ми повинні казати про своєчасне адекватне навчання, враховуючи плинність кадрів. І тут в мене є пропозиція для того, щоб внести її в закон України про адміністративні послуги. Пам'ятаєте, там написано, що ЦНАПи працюють певні години часу, один раз на тиждень до 20-ї години. Да? То в мене є пропозиція зробити, враховуючи ту кількість навчання, які зараз проходять адміністратори ЦНАПів і працівники ЦНАПів, враховуючи ту кількість інформації загалом, зробити один день на тиждень для ЦНАПу навчальний день. Наприклад, середа, нехай ЦНАПи працюють, але працюють навчаючись. Тому не треба буде відволікатися від процесу прийому для того, щоб в онлайні слухати навчання, яке, ну, можливо, там хтось відривається і слухає, під час цього приймає заявників, якість втрачається і в навчанні, і в прийомі. Тому я думаю, що, от пам'ятаєте, ми багато вивчали досвіду Німеччини і навіть бачили на вивісках там, де як працюють бюргер-бюро, вони працюють певними годинами, і один день на тиждень вони не приймають людей. Я думаю, що це було б дуже гарно. Дякую. Пані Наталія, дуже дякуємо і за ваші пропозиції, які, як на наш погляд, є теж дуже слушними. І власне, вони підводять нас до наступного тематичного блоку. Ну, в мене тепер на презентацію є секунд 30, і в моєї колеги Алли Ковальчук, але ми спробуємо. Тобто ми трошки ще презентуємо якісь наші висновки і наші концептуальні такі трошки навіть бачення з приводу того, як ми бачимо ці актуальні питання навчання персоналу ЦНАП і які ми робимо з цього висновки і які ми для себе плани теж формуємо як програма, тому що ми ці дослідження проводимо не тільки для того, щоб озвучити цю проблематику, ми їх проводимо для того, щоб свою діяльність планувати, опираючись на той реальний стан і потреби, які є у спільноті ЦНАП. Тому, власне, наступна наша тема. Я тут передаю слово сам собі і моїй колезі Алі Ковальчук, експертці програми Polaris, актуальні питання навчання персоналу ЦНАП. Ну, і, власне, будемо дуже, дуже так коротко стисло, але насправді, що ми хотіли би і на чому загострити увагу, що коли ми говоримо зараз про потреби, навчальні потреби персоналу ЦНАП, органів місцевого самоврядування, ми не тільки на свої опитування, фокус-групу, яку ми провели теж з керівниками ЦНАП у серпні місяці, ми не тільки на ці джерела інформації опираємося, на ваші думки, ми опираємося і на такі фундаментальні теж дослідження, які провела програма Ради Європи зміцнення доброго демократичного врядування і стійкості в Україні на запит Нацдержслужби наприкінці минулого року. Дуже гарний звіт, хто не бачив і хто працює в навчальній компоненті, дуже радимо звертати увагу на всі ці ресурси, всі ці висновки, бо вони дають дуже багато гарного і якісного матеріалу для планування на основі потреб. Оце те, що ми хочемо теж далі в своїй діяльності практикувати. І, власне, коли ми говоримо про доступність, якість послуг, правильно, те, про що говорив Роман Матвійчук, оцю піраміду, де на вершині там є, да, і основа, то в мене є інша формула, вона ж теж трикутної форми, але я завжди кажу, що ЦНАП – це рівносторонній трикутник. І в ньому є три вершини – це перелік послуг, відвідувач і персонал. Да? І, власне, коли ми говоримо про клієнта, той, який звертається до ЦНАПу, то ми говоримо і про того внутрішнього клієнта для нас, яким є працівник ЦНАПу. Які його потреби в навчанні, і те, про що говорила пані Наталя, ми теж про це згадаємо. Хто наш клієнт? Да? Який він? Які його потреби?
І, власне, з чого ми повинні виходити, коли ми плануємо свою оцю навчальну компоненту, як ми повинні тут досягати тієї синергії, координації і яких ми результатів хочемо. Власне, трошки в контексті отих усіх досліджень і наших опитувань, тобто в нас, ми сьогодні говоримо про керівництво та персонал ЦНАП, так, з точки зору фокусу нашої уваги на сьогоднішньому заході, але ми повинні розуміти, що дуже великий запит, от у нас часто є, коли там керівники ЦНАПів чи працівники ЦНАПів кажуть, та нас не чують, керівництво не розуміє, що таке ЦНАП. В деяких громадах взагалі там голова громади каже, нам ЦНАП не потрібен, відкрили, тепер не знаємо, що з ним робити. То насправді з точки зору навчання у керівного складу громад теж є високий запит на те, щоб більше розібратися. Як організовувати правильно, як цим управляти, що це за інституція, як там мають надаватися послуги. В депутатів трошки менший відсоток, але він теж там є на рівні відсотків 50 зацікавленості в цьому. До чого я веду? Що це теж специфічна категорія, цільова аудиторія для навчання, для якої ми повинні думати теж якісь формати, як досягати їх, бо це дуже складне питання, особливо в умовах сьогодення. Керівництво персонал і керівництво та персонал суб'єктів надання послуг. Власне, те, про що казала Марина Бобраніцька в тій візії майбутнього ЦНАП, що навчання повинно бути і фронт, і бек-офісів. Так? Але тут теж треба ці речі тримати в фокусі уваги. Тобто керівництво, персонал, вони є з досвідом, є й новачки, ми знаємо, і багато дуже таких підкритеріїв ми можемо виділяти, на які ми можемо орієнтуватися, але поговоримо трошки загалом. І, власне, Алла, мікрофончик там, ми говоримо про нашого клієнта з точки зору того, що ми сьогодні все презентували, да? Хто він, цей клієнт? В якому середовищі? Гала, будь ласка, коротко. Коротко, дякую. І приймаю естафету від Петра. Продовжу про те, що ми сьогодні говорили. І, власне, от я тримаю в руках колеги, як ви думаєте, що це? Якщо ви думаєте, що це мій виступ, то не хвилюйтесь, це не виступ. Я скажу трішки пізніше, що це є таке. А хочу презентувати наші виклики, як, з якими стикаються в першу чергу, щоб правильно зрозуміти, як формувати навчання, щоб воно було якісним, щоб воно знайшло відгук зі сторони нашого клієнта, про те, що казав Петра, а клієнт – це хто в нас на сьогодні, ми говоримо про адміністраторів, про керівників ЦНАП. Ми маємо розуміти виклики, ми не говоримо слово проблеми, з якими стикаються в щоденній роботі. Тоді можна правильно сфокусувати і зробити якісним це навчання. І от, власне, великий перелік послуг. В мене в руках роздрукований перелік затверджених адміністративних послуг, які надаються в одному управлінні однієї територіальної громади, і я думаю, ви зрозуміли, якої саме, там, де я нещодавно була керівником. От, власне, такий він є об'ємний, і історія з життя. Коли приходить адміністратор, новий, його перший робочий день, приходить, і як керівник я його знайомлю з нашою роботою, і основне, що я говорю, це наш перелік послуг, який ви маєте знати достеменно, це має бути як настільна книга, ви маєте з ним працювати щоденно. Адміністратор бере, отак, перегортає кілька сторінок, така пауза і наступна фраза. А може я вже й не дуже так і сильно тут хочу з вами працювати? Розумієте? Ну, звичайно, адміністратор залишилася, на сьогодні вона тут працює, це дуже хороший спеціаліст, але це про той виклик, великий перелік послуг, про які ми сьогодні дуже часто говорили. Наступне – динамічне законодавство. Також дуже швидко, я так розумію, тому що адміністратори, керівники ЦНАП працюють з великим полем законодавчих змін, які постійно мають якийсь вплив. Це постанови, які втратили чинність, нормативка, в яку внесено зміни. І не завжди адміністратор, керівник ЦНАП встигає відслідковувати ці зміни. Тому ми маємо цей прийняти виклик і розуміти, що ми маємо допомагати в тій частині бути на одній хвилі, щоб якісні послуги були, а саме коли є законодавство на одному рівні донесено до персоналу ЦНАП.
складне нормативне регулювання послуг. Це теж один з викликів, який є насправді дуже серйозний, тому що повернемося до цього переліку, коли адміністратор взяв лише перелік послуг, і відповідно до кожної адміністративної послуги ми всі знаємо, що там ідуть закон, досить часто це постанова, внутрішні накази міністерств, і це величезний об'єм інформації, яку має достеменно володіти адміністратор, щоб знову ж таки якісно надати послугу клієнту. Складності в роботі інформаційних систем. На сьогоднішній день на робочих столах, я знаю, напевно, від 7, так, це мінімум, до 10-15, в залежності, скільки заведено послуг, відкрито вкладок з реєстрами. Колеги, дякую, що ви всі тут, ви відгукуєтеся на мою зворотню реакцію, значить, я все говорю правильно. І це є для нас виклик, для нас з вами, тому що робота з інформаційними системами – це ще один блок, в якому потрібно працювати. Нові завдання, спричинені війною, про те, що вже колеги говорили, не буду відгукуватися, як гарно справилися з обліком військовозобов'язаних працівники ЦНАП – це просто унікальні люди, з яким шана і подяка. Недостатність персоналу постійно перегукувалася в наших слайдах. І коли ми беремо наступний пункт, в менших ЦНАПах перелік послуг надається, оцей весь великий перелік послуг надається 2-3 адміністраторами. Коли ми візьмемо до уваги, наприклад, великі ЦНАПи, все-таки це є трішки виграшніша ситуація. Тому що хоча б умовно ми можемо поділити по блоках і десь виокремити ці послуги, хто надає один адміністратор, хто інший. У малих ЦНАПах, на жаль, такої можливості немає. Тому 2-3 адміністратори, вони зобов'язані знати весь цей перелік, я знову повертаюся до цього великого об'ємного списку, і має володіти попередніми всіма викликами, які ми вже озвучили. Навчання в робочому місці в синхронному форматі, пані Наталя, не буду повторювати те, що слухаємо, приймаємо, опрацьовуємо, і досить часто до мене, як до керівника, підходили дівчата, колеги, і кажуть, дуже цікаве навчання було по послугах ДАБІ, дуже класне навчання проводили Мінсоц. Ми не мали можливості послухати. І ти відчуваєш, як керівник, якусь неправильно організований час. Що я можу в цьому зробити? Тому теж є блок, над чим нам працювати. І складне інформаційне середовище. Знову ж таки, про те, що ми говорили вже, є багато навчань, є багато проєктів, програм, які працюють і проводять навчання різного формату. Але дуже складно відслідкувати актуальну інформацію і дуже складно її згрупувати і бути в темі того, що є сьогодні, підключитися і його прослухати, щоб це було максимально корисно. Тому складне інформаційне середовище – це теж те, над чим ми можемо працювати далі. Персонал і потреби ЦНАП – це те, що було в презентації у мого колеги Романа. І про те, що ми вже встигли поговорити, я лише ключовий висновок про те, що ЦНАП потребує саме більшої залученості зі сторони держави, зі сторони суб'єктів надання адміністративних послуг. В той момент, коли ця послуга нова заходить в ЦНАП, вони потребують, ЦНАП, представники ЦНАПи, керівники ЦНАПів, потребують допомоги в той момент, коли проходить постійно це надання послуг. І, відповідно, окреме це робота в реєстрах. Тому цей процес – це єдине ціле. Суб'єкти надання, наші клієнти, представники ЦНАПів – це єдина система, і тоді вона працює цілісно. Висновки по які види допомоги потребують за результатами досліджень. І це знову ж таки буквально 5 хвилин, коли ми пили каву перед заходом, так пані Лариса каже, нам дуже потрібне оце живе спілкування. Це максимум, у нас 54, це те, що хочуть. І це те, що потребують наші клієнти, це досвід обміном живий, отримати інформацію від когось іншого, перейняти якісь свої хороші практики і застосувати їх. Висновок, що на сьогоднішній день ЦНАП потребує підтримки прикладного характеру. Дуже багато, як можу говорити, колеги, так, ви знаєте, але зараз мені мій колега скаже дзігіль-дзігіль, що означає таймінг, тому передаю слово. Дякую, Алла. Ну, власне, те, що ми побачили по наших дослідженнях, по фокус-групах, і те, що побачили по всеукраїнському дослідженню, яке я казав, Ради Європи,
офлайн-навчання. Всі говорять, дуже актуально офлайн-навчання. Ми всі хочемо тільки офлайну і все. Да? Ми зараз не будемо, трошки далі поговоримо, і можливо, трошки ще будуть якісь рефлексії, але офлайн-навчання актуальне. Це факт. Ми розуміємо ковід, повномасштабне вторгнення, всі-всі-всі, оце постійно-постійно на лінії, те, що каже пані Наталія, що, і не тільки пані Наталія, дуже багато що. Це в щоденному режимі робота у фронт-офісах, да? Це емоційне вигорання, виснаження, тому що нам в опитуваннях дуже багато говорили у відкритих оцих коментарях, що клієнти ЦНАПів стали теж набагато емоційно складнішими. І це теж треба розуміти, тому от запит на те, щоб офлайн це просто кудись, отак як пані Наталя каже, забрали, закрили, чи не закрили, але частину забрали, і десь ото трохи розвантажили, перевантажили, щоб люди тримали себе в якомусь емоційному балансі і, ну, і власне здобували якісь знання. Онлайн-заходи в асинхронному форматі – це те, про що нам казали керівники ЦНАП. Що це таке? Це ті заходи, які проходять в записі, а потім в хороших, зручних форматах вони оприлюднюються на якихось платформах, якими можна користуватися в зручний час. Тобто про це говорять. Обмін досвідом стажування не буду вже повторюватися. Менш актуально те, що сказали, зрозуміло, онлайн-тренінги в синхронному форматі. І коли ми... Я вже часто, коли приходжу на там онлайн-тренінг чи вебінар, і я так собі мікрофон ще не ввімкнув, але спочатку я говорю фразу, ну, здрастуйте, чорні екранчики, да, тому що ми реально, ми розуміємо цю всю специфіку, що люди сидять з одним наушником в усі, і вони з нами. Бо вони ставлять плюсики в чаті, вони часом навіть відгукуються, але ми реально працюємо з чорними екранами, ми працюємо з повною віддачею, ми абсолютно ні на кого не ображаємося, а ми розуміємо, що це дуже велика проблема. Оце навчання на робочому місці одночасно із прийомами. Ну і, власне, теми навчання, те, що ми побачили по фокус-групах, будемо так пришвидшуватись. Ми дуже вже швидко, я вже так швидко дуже говорю. І ми згрупували теми навчання, які ми бачимо дуже актуальними першочергово. Це найперше, це групи навчань, умовно, послуги ДРАЦ, послуги ДЗК, паспортні послуги. І це іде все в комплексі. Як інтеграція, як надання, як реєстри. Це перше. Тема, яка ми плануємо і дуже би були зацікавлені, щоб залучити і центральні органи виконавчої влади. Наступне – це послуги для ветеранів, членів їх сімей. Так, пані Інна, дякую вам за дуже хорошу зворотню реакцію з вашої сторони. І, направду, я дуже уважно слухала і розумію, що нам з вами є поле для роботи. Міністерство ветеранів дуже багато проводить навчань, це дійсно правда. Дуже багато комунікують саме з ЦНАПами, але десь, значить, ця інформація не зовсім доходить до кінцевого споживача. Тому я думаю, що ми будемо тут працювати плідно, і в нас будуть гарні результати. Спілкування з військовими і з ветеранами – це окрема тема також, що випливає з попередніх, тому що ми маємо правильно розуміти, правильно як це робити, і правильний мати підхід. Емоційне, професійне вигорання, про те, що вже сказав Петро, насправді ми маємо залишатися в ресурсі. Наші клієнти мають залишатися в ресурсі, і лише тоді ми зможемо працювати далі і бути не лише ефективними на робочому місці, а відповідно ще і вдома, де нас чекає сім'я. Залучення старост до надання адмінпослуг, був наш колега з програми, вже відлучився, це дуже хороший дієвий інструмент, який визначений державою, хоча не всі територіальні громади його використовують, тому ми бачимо це ще як один напрямок, з яким можна працювати. Наскрізні питання – це інформування та залучення мешканців і гендер. Ну, тут не можу не сказати нашу українську поговірку, мієм гарно зготувати, нас любить її казати пані Оля, наша колега, і не вміли гарно подати. От, власне, ЦНАПи дуже багато і дуже гарно готують, і, власне, для того, щоб гарно подати інформацію, саме оці наскрізні питання, десь блок навчань потребує також, і гендер також потребує десь вивчення. Soft skills – це про те, що ми говоримо, командна робота. Ми так само керівники –
команда, тільки тоді хороший дієвий результат, коли всі на одній хвилі. Дякую, передаю слово Петру. Да. Ну і власне такі, це умовно наші принципи, от як ми зараз думаємо, як далі рухатись, тобто куди рухатись, нам зрозуміло напрямки, так? А от як нам рухатися, що ми повинні робити далі? І ми для себе такі умовні принципи, власне, сформували. Перше, ми повинні дійсно враховувати потреби. Да, від того, починаючи, знову ж таки, згадаю ще раз пані Наталію, потреби нашого внутрішнього клієнта, да, чи нашого спільного клієнта, тому що залученість органів центральної влади, суб'єктів надання послуг, проєктів міжнародної технічної допомоги, центрів підвищення кваліфікації і так далі, так далі, так далі, ми маємо враховувати ці потреби. Недостатньо просто запускати якісь там продукти, чи вебінари, чи тренінги і розуміти, що ми вже зробили 90% справи. Це не так. Насправді, ми повинні думати про потреби і як цей клієнт повинен ефективно і результативно сприйняти ці знання. І головне, що ми повинні працювати на формування навичок, а не просто, що людина в одне ухо послухала, десь тут ще прийшли хтось злий, відволік і все. Розумієте? От в чому питання. Ми повинні працювати на формування умінь і навичок, щоб людина могла працювати з реєстром. А щоб навчити людину працювати в реєстрі, її треба відволікти, її треба дати нормальні належні умови для навчання, щоб вона зрозуміла, так, і вона змогла з цим працювати. Тобто оце важливі наші речі. Зручно. Те, що ми кажемо, знову ж таки, які формати вибирати, щоб це було зручне навчання, дійсно, щоб воно було навчанням. Так, актуально. Актуально – це дуже важлива тема, і коли нам фокус-групі керівники СНАПів казали, що да, ми часом приходимо, це не з точки зору критики, з точки зору подальших, як резервів для покращення якості, що часом приходимо на навчання до суб'єктів або навіть до центральних органів, і ми комунікуємо якісь ще проблемні питання, нам обіцяють дати на них відповіді, потім не дають, або щось, ну, коротше кажучи, різні дуже оцінки навчання. Тому те, що стосується актуальності, дуже теж просять, що це повинно бути актуально, вже не треба там 10 слайдів про законодавство, а потім ще щось. Люди просять чітких, конкретних речей, які в межах оптимального таймінгу дають конкретні знання і навички, як працювати. І сучасно. Тобто, коли ми говоримо про те, що там онлайн уже всіх втомив і він вичерпався, там чи ще щось, ми повинні теж подумати про те, які далі розвивати сучасні формати навчання в онлайні. Тому що дистанційна освіта, вона там уже, я там знайшов одну асоціацію, вона вже 80 років працює, освіта дорослих в дистанційному режимі. Тобто працює, є інструментарій, є методології, і ми повинні дійсно з цим також працювати. Ну і, власне, висновки і пропозиції. Ми точно будемо пропонувати, ми вже зараз пропонуємо, і пан Денис сидить з Міністерства соціальної політики, і пані Марина була. Ми пропонуємо те, що стосується груп послуг, вебінарів, актуальних. Ми пропонуємо досягати синергії от з точки зору залучення представників ЦОВів і СНАП, тому що, і суб'єктів надання. Тому що цього хоче ЦНАПівська спільнота, це не ми самі придумали. Тобто ми реагуємо на потребу. Акцент на послуги, зрозуміло, і все інше, підтримка зараз і тут, це теж дуже важливо, особливо для малих ЦНАП, і ми обмінювалися в кулуарах, от з пані Павліною, Оганесян із Ромнів, і є дуже гарні платформи, коли там спільна соціальна, чи в соціальній мережі якась спільна група з пенсійним фондом, коли можна в режимі реального часу, люди цього теж потребують, це теж підтримка, це теж свого роду навчання, і це прикладна консультативна така підтримка в режимі реального часу, її теж дуже потребують. Ну і започаткування розвиток навчальних платформ, те, що казала Алла, складне інформаційне середовище насправді для керівника ЦНАП, для працівника. Тобто отримання інформації про ці всі навчальні заходи відбувається дуже часто таким спорадичним і несистемним характером. Тобто ми повинні задумуватись над тим, де це все може консолідуватися з точки зору того, щоб або якісь цільові розсилки були, але вони теж, щоб не втомлювали, не спамили, або якась платформа, де доступні, наприклад, в асинхроні, де можна
можна навчитися по темах, по всьому. Це в тому числі до співпраці, напевне, із Мінцифрою, розвитку подальших цих платформ. Будемо про це далі говорити, але про це теж треба думати. І, власне, наші пропозиції, те, що ми, ще раз кажу, плануємо як програма «Polaris» робити, досягати синергії в офлайн-навчанні. Коли ми кажемо, всі дуже хочуть офлайну, а тепер давайте собі поставимо запитання, а як же ж нам в офлайні досягти отих 16 тисяч з половиною? Да? Вони ж всі заслуговують і мають право на те, щоб їх чомусь навчали в залежності від потреб, в якомусь режимі. Де для цього офлайну набрати ресурсів? А давайте подивимося, хто в офлайні сьогодні працює від асоціації ЦНАП, яка в партнерстві проводить там зараз тренінги в офлайні. Програма «Polaris» запустить інші, хтось, інші навчальна компонента, провайдери освітніх послуг. Да? І давайте подивимося, як це все трошки скоординувати, щоб ми побачили, а дійсно, хто ж у нас охоплений, хто не охоплений, бо ми насправді, не, ну, може хтось бачить системну картинку, нам складно в цьому зорієнтуватися, не знаю, як вам. Розвивати методологію онлайн-навчання, дійсно, сьогодні дуже багато інструментарій, тобто ми пройшли перший етап. Ми беремо презентацію в переважній більшості, заходимо в Zoom, да? Ну, в крайньому разі, кажемо, пишіть щось в чат, там ще кудись, а далі нам треба рухатись, щоб це навчання ще було більш сучасним, більш зручним. Люди просять оцей метод case study, да, коли пропрацьовуються якісь практичні кейси, там ще щось. Тобто треба в цьому напрямку працювати. І, власне, тут і проекти МТД, і центральні органи виконавчої влади, які насправді, і міністерства теж потребують ресурсу десь іззовні з точки зору оцього партнерства. Я розумію, що я перебираю час, але я завершую. З точки зору партнерства, тому що ми зацікавлені в тому, щоб ви давали якісний контент. А ми можемо в партнерстві працювати над тим, щоб ну, допомагати ці заходи організовувати, комунікувати з цільовою аудиторією, збирати проблемні питання і таке інше. Тому це як пропозиція на подумать, бо ми скоро до вас все одно прийдемо з цими питаннями. І покращити інформування про навчальні заходи, їх доступність, ми про це вже говорили. Дякуємо вам за увагу, слава Україні. Я не знаю, чи ви... У нас, в принципі, ще... 30 хвилин обговорення навчання і 20 хвилин обговорення загальних підсумків. Як ви? Да, але я до чого, пане Олександре, зараз я до того, що ми трошки ще, можливо, рефлексії обміняємося думками, підведемо підсумки, бо ми цінуємо ваш час, але хочеться завершити все логічно. Будь ласка, мікрофончик вам даю. Пан Олександр Каменчук, секретаріат Кабінету міністрів. Про навчання. Дійсно, дякую за... Багато хто людей вже каже про те, що ці навчання в Зумі вже трошечки втомили. Я відверто сам інколи, коли нас там кажуть, обов'язково держслужбовець повинен пройти навчання, отримати якісь там і кредити, я шуткую, депозити. Ми сидимо, в цей час виконуємо іншу роботу, і це дуже важко працювати, то дійсно треба давати вже вживу. По-перше, те, що ви казали, якщо людина вигорає, якщо його вивести з робочого місця, даже просто, що він півгодини вийде там на під час кави, паузи, щось, і прогуляється по вулиці, це буде теж вигляд. Тому звертаю увагу. І особливо мені не подобається, я зараз акцентую увагу до організаторів навчання, деяких проєктів. Якщо ви організовуєте навчання там, де 300 осіб, це не навчання. Не називається це навчанням. Я бачив проєкти, які проводили на 300, на 1000 осіб навчання. І вони розповідають, що ми навчали по деяким пунктам. Ну, я з таким успіхом можу стадіон зібрати і сказати, я навчав, там один ролик запустив. Ну, припиняйте, якщо навчання називаємо, то навчання. Якщо ми називаємо лекцію, то лекція. Ну, просто звертаю на це увагу, тому що я розумію, що гроші хочеться заробити і не витрачати багато на це свого часу. Краще проводити багато маленьких навчальних заходів, які будуть більш зрозуміли. А щодо самого комплексу навчання, я би рекомендував, дуже класний варіант, ми колись з Віктором такий проводили. Проводиться онлайн,
потім офлайн і потім знову онлайн. Тоді дуже все заходить і дуже прекрасна тема для людей. І дякую вам за те, що ви все-таки це проводите, бо дійсно для основного. І ще одне питання. Шановні працівники центрів надання адмінпослуг, нагадую, у нас запрацював закон про адмінпроцедуру. Зараз на підписі у президента України приведення багатьох законів у відповідність до цього закону. Це одна із вимог, в тому числі Європейського Союзу, в рамках євроінтеграції. Ви, як працівники ЦНАПа, повинні з цим законом працювати. Тому я вам рекомендую під час запровадження послуг чи навчальних процесів або самоосвіти, зверніть увагу на ці закони. Вони вам допоможуть, хоча ви на 90% його вже виконували. Дякую. Дякуємо, пане Олександре. Є в нас піднята. Зараз мікрофончик вам передадуть. Ні. В нас в онлайні учасники, тому всі повинні бути в одному інформаційному пане просторі. Пане Олександр, я ваші коли виступи завжди з якщо можна, представляйтеся завжди зразу, захопленням щоб... слухаю. Я Лілія Петрівна, Оболонський, ЦНАП, міста Києва. Ви сказали, що нам треба враховувати те, що в нас є закон про адмінпроцедуру. Так, ми знаємо, що цей закон є, але це треба говорити не нам, а суб'єктам. Там надання адміністративних послуг, тобто органам, які приймають рішення і які не користуються у своїй діяльності. І від того ЦНАПи страждають. Ми користуємося. Так, відповідно до статті 42 ми зобов'язані зареєструвати заяву, тобто відмова від реєстрації заборонена, а вже з заявниками і з документами повинні працювати суб'єкти, які не хочуть цього робити. Не знаю, по якій причині. Не знають, не хочуть, не бажають. Дякую. Дякуємо вам. Може ще хто, колеги, хоче сказати? От пан Олександр пропозиції зробив, а власне, от я ж казав, офлайн, да? Як нам в офлайні оце всіх навчити? Може хтось думав над цим? Що? В офлайні, онлайн. Да, ну, але насправді, да, і що робити з онлайн? Тобто, коли, так, мені аплодисменти, пані Олесю, да, це з Черкаської обласної адміністрації. Пані Олесю, якщо ви аплодуєте, то може щось і скажіть нам гарне. Пані Олесю, будь ласка. А чути мене? Так. Доброго дня, так, Зараніцька Олеся, Черкаська ОПА. Стосовно, я хотіла б сказати, як закріпити саме знання з приводу онлайн-навчань, оскільки я мама, і також дитина навчається як онлайн і офлайн, і також державний службовець, бачу, як проводяться навчання адміністраторів, для себе зробила висновок, можливо, в кінці онлайн-навчань варто проводити все-таки адміністраторам маленьке тестування з приводу того, для того, щоб вони засвоїли той чи інший матеріал. Чи вони його взагалі сприймають, слухали вони його чи не слухали. Тому, ну, як на мене, така маленька порада. От провели онлайн-навчання і зробили маленьке тестування. Ну, от така порада. Дякую. Дякуємо, пані Олесю. Я не знаю, чи ви бачили аудиторію, але відгуки досить неоднозначні. Я не знаю, пані Олесю, ви хочете щось сказати, да? Як рефлексію передаю мікрофончик. Ми якраз із колегами от обговорювали цю ситуацію. В більшості це виглядає так, що один заповнює за всіх. 4 комп'ютери включені, навчаються. А я наведу приклад, от Бобруницька громада є сьогодні, коли вони відвідували наш ЦНАП в рамках, то ми вже так по-коліжанськи. В рамках одного із проєктів до нас багато приїжджало громад на дводенне стажування. І ви знаєте, коли запроваджуються в громаді послуги, наприклад, щодо видачі посвідчень водія або біометричних документів, оці дводенні стажування, там приїжджало 2 працівники з громади, 4, вони набагато краще дають позитивний результат, коли людина, не маючи ще, наприклад, доступу до реєстру, бо його ще не призначили, посидить під паролем адміністратора, під наглядом, який вже має досвід, оце дуже дієвий результат для опанування тієї чи іншої послуги. Мінятися ЦНАПами. Дякую. Мінятися ЦНАПами, колективом.
Да, можна міняти і треба мінятися і обмінюватись досвідом, і для цього знаходити формати, бо це теж ресурси, ми повинні про це думати, але разом з тим робити, знаєте, Віктор уже казав цю тезу, я її теж дуже люблю, але я по-своєму її кажу, ресурси обмежені, творчість безмежна. Да? Єдиний ресурс людський, який не виснажується, це наша творчість, візіонерство, щоб ми знаходили рішення якісь, навіть в якихось ситуаціях, які здаються нам безвихідними. Да? І тут, власне, якщо будуть ще рефлексії про навчання, теж кажіть, а я буду трошки рухатись до підсумків, бо ще раз кажу, цінуємо ваш теж час. Бо ми говоримо, знову ж таки, от, щоб ми один одного почули. Ми хочемо, щоб ми це сприйняли як спільні виклики, щоб ми працювали над якимись спільними планами дій, так, щоб у нас була взаємодія. Це стосується всіх заінтересованих сторін, які і в нас представлені сьогодні тут в аудиторії і в онлайн. І, власне, щоб ми знаходили ці рішення, тому що ми можемо говорити про те, що в нас бракує і фінансів, і всього-всього-всього, то я завжди, бо я це бачив на власні очі, в одній країні, де немає своєї залізної руди, своїх енергоносіїв, там багато чого ще, дуже, дуже бідний на природні ресурси, один з десятки найбільших, найпотужніших металургійних комбінатів світу, який забезпечує автопром і багато всього іншого, це Південна Корея. І на прохідній там висить насправді оце гасло. Ресурси обмежені, а творчість безмежна. Тобто, коли люди хочуть, вони формують візію, об'єднуються, вони знаходять обов'язково рішення. Тому ми теж їх будемо шукати, дорогі колеги, але що у нас далі? Да, щоб всі теж орієнтувалися, і ті, хто буде в записі дивитися, щоб знали, де знайти ці результати наші всі досліджень, хто захоче почитати, вони будуть оприлюднені на сайті програми. І, власне, ці презентовані пропозиції теж, от саме до політичного порядку денного, ми теж повинні згадувати про ті рекомендації, комітету профільного, так, місцевого самоврядування, які були наприкінці минулого року, там теж дуже системно і секретаріат Кабінету міністрів були учасниками цього процесу, і асоціація ЦНАП, коли напрацьовані були теж системні рекомендації, до яких теж треба повертатися. І, власне, ми тут бачимо синхронізацію от оцих даних, які ми отримали сьогодні, фактично майже через рік. Є привід задуматися і рухатися швидше. І, власне, ми будемо результати цих опитувань враховувати в діяльності програми «Polaris», ключові напрями, пакет підтримки для громад. І ми також розраховуємо на стале ефективне партнерство із комітетом, і з Міністерством цифрової трансформації, і з Міністерством соціальної політики, і з Міністерством юстиції, з Мінветеранів, і з Пенсійним фондом. І ще скільки в нас ЦОВів в країні? 70 плюс-мінус, да? От з усіма розраховуємо на хороше партнерство, для того, щоб ми досягали гарно. І з асоціаціями, які сьогодні, асоціація міст, асоціація ОТГ, асоціація ЦНАП і інші, хто з нами тут не присутній. І, звісно ж, обласні адміністрації. І хто для нас найголовний, це громади України, яким ми насправді повинні допомогти побудувати якісні сервіси для людей на місцях. Пані Марина до нас ще раз долучилася і, напевне, хоче теж сказати якусь рефлексію. Да? Я можу. Ні. Тоді... Да, тоді всім дуже дякуємо. І для офлайн-учасників у нас ще запланована кава, канапки і дружне спілкування, тому запрошуємо вас ще півгодинки тут побути, робочих чи обідніх. Да, дуже дякуємо, бажаємо всім здоров'я, всім бути в безпеці і вперед до спільних перемог. До побачення.